Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас працюють Олексій Гомін, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Посилити санкції проти Російської Федерації через розв'язану нею війну проти України закликали міжнародне співтовариство, президенти України, Литви та Польщі. А від самого Кремля вимагають відвести війська від кордонів України та з її тимчасово окупованих територій. Польща та Литва активно підтримують Україну на шляху до НАТО, співпрацюючи в межах Люблінського трикутника. Його мета – підтримка інтеграції України в Європейський Союз та НАТО і спільна протидія російській агресії в Україні. Країни Люблінського трикутника заявили про свою підтримку відновлення територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Говорити про це і не тільки будемо сьогодні з політологом Ігорем Поповим, який завітав до нас у студію. Вітаємо, пане Ігор. Бо вітання. І також з нами на зв'язку вже Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральної Європейської Стратегії. Пане Дмитре, теж раді вас бачити. Доброго дня. Панове, ну очевидно, що наш шлях до Північно-Атлантичного альянсу є довшим, ніж ми б того хотіли, тому саме час поговорити про важливість, ймовірно, інших союзів, які можуть допомогти нам, зокрема, у царині безпеки. І тут, звісно, одні з наших найпотужніших партнерів, ще які знаходяться не так далеко, як, наприклад, ті ж Сполучені Штати, звісно, це Польща, Литва. От такі от малі союзи. Наскільки вони взагалі важливі, зокрема, от якщо говорити в контексті повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Пане Ігор. Ну, дійсно, до того часу, коли Україна стане членом НАТО, а ми в цьому не сумніваємося, акцент буде на двосторонніх безпекових договорах, багатосторонніх регіональних союзах. І в рамках цих договорів, які вже підписуються, ми бачимо, Україна буде отримувати військову підтримку, тобто обладнання, боєприпаси, навчання, розвіддані, гроші. В принципі, все те, що прописувалося в Київському безпековому договорі, який розробила група Єрмака Расмусена, який більше року обговорювався на всіх майданчиках, побачили, що ці елементи потрібні як гарантія безпеки України. І, звичайно, Люблінський трикутник, який ми згадували, це один з таких форматів. Він створений за принципом Веймарського трикутника, який показав себе успішним. Коли Франція і Німеччина взяли посткомуністичну Польщу, допомагали їй інтегруватися в НАТО і Європейський Союз. Так само зараз найближчі сусіди, Литва і Польща, висловили бажання і підписали всі декларації допомогти Україні з інтеграцією в НАТО і Європейський Союз. Але, звичайно, під час цього також передбачено багато активностей. Пане Дмитре, наскільки співпраця в межах Люблінського трикутника, вона активізувалась і, можливо, трансформувалась певним чином від початку повномасштабного вторгнення? І так само дайте відповідь, наскільки важливі такі локальні форми співпраці? Я би хотів би зауважити, що і при вступі до Євросоюзу, і до НАТО, звичайно, ми ведемо переговори там із штаб-квартирами, з Єврокомісією, з командою пана Столтенберга, але зрештою рішення будуть ухвалювати країни. І тому такі альянси нам важливі і через їхні голоси, а друге, через те, що вони можуть переконати інших, так, тих, кого ми не можемо переконати. До прикладу, Польща може дуже серйозно поговорити з Угорщиною, так, а Литва може також через свої партнерства працювати. І так само по інших країнах. Що стосується Люблінського трикутника, дуже важливо, що ця ініціатива 3 країн, вона оформилася так інституційно, це в міжнародній політиці зовсім інші перемовини, але не варто забувати, що ця співпраця, власне, там ще питання Білорусі, просто що вона виключена з процесу, вона існувала і до створення Люблінського трикутника. І я би не виділяв, ну тут точніше як, Люблінський трикутник, він виділяється якраз за рахунок того, що він інституціоналізувався. Тобто, якщо подивитися, як працює Вишеградська четвірка, вона, ну, перепрошую за таку констатацію, вона вмерла, так, через Угорщину, власне, через її позиції після вторгнення, так. Хоча Вишеградська четвірка більш там розвинута, як таке об'єднання неформальне, в них там і фонд є, і воно все працює, але Люблінський трикутник, він більш дієвий з огляду на політичну позицію країн-засновників. Тобто, воно мало чим відрізняється від загальної позиції переважної більшості країн східного флангу НАТО після вторгнення. Тобто, це максимальна підтримка України. Якщо подивитися рейтинги Кіль Інститута, якраз в контексті відсотків допомоги до ВВП, то ви побачите, що там, ну, там не тільки Люблінський трикутник, там, в принципі, всі країни східного флангу лідирують. Так, ну, за виключенням там Угорщина, Румунія просідає. Дивно, що навіть Угорщина випереджає от Румунії. Ну, поки що.
Тому це абсолютно, знаєте, такий чіткий меседж про оцю нову Центральну Європу, Центральну Європу, Східний фланг, де відчуття і спільних інтересів, і спільних загроз об'єднує країни. І я думаю, що це, і тут важливо відзначити цей акцент, нам ці малі альянси потрібні не тільки як, знаєте, гарантії певні, чи допомога певна, допоки ми вступимо в НАТО, чи там, що цей шлях довгий, а в тому числі, щоб ми якомога швидше вступали в НАТО, і щоб ми мали якомога більше гарантій, що цей процес буде якісний і прогнозований. Це чого ми домагаємося у Вільнюсі, що скажіть нам, що ми вступимо в НАТО після війни, і це абсолютно нормальне прохання, вимога і запит з боку України. Пане Дмитре, ви сказали, що такі формати, вони максимально дієві, чи то пак більш дієві. За рахунок чого відбувається оця от дієвість і в чому вона проявляється? Ну, від багато і визначальна річ – це позиція лідерів, так, і в політичний момент. Це, знаєте, на противагу, чи те, через що, як то кажуть, забуксовує Вишеградська четвірка, тому що є політична позиція Віктора Орбана, яка не дозволяє Вишеградській четвірці бути більш дієвою або настільки, скажімо, ефективною, як, до прикладу, Вишеградська четвірка була під час міграційної кризи 2015 року, коли, в принципі, всі країни об'єдналися в своєму діалозі з Брюсселем. На жаль, політична позиція Віктора Орбана не дозволяє Вишеградській четвірці бути настільки сильною в допомозі України після от російського вторгнення. Але, ну, знову ж таки, це не те, що має нас засвучити, це більше питання адаптації. Подивіться на формати співпраці України після вторгнення з НАТО і з Рамштайном. Рамштайн був створений якраз для того, тому що НАТО, з огляду на велику кількість причин, об'єктивних причин, якби офіційно не є стороною, не може бути стороною, не знаю, там, конфлікту або загрози цієї там ескалації до початку Третьої світової. Тому є от альтернатива. Зараз давайте, Люблінський трикутник є, в принципі, альтернативою для Вишеградської четвірки в цьому сенсі. Угу. Дякуємо за пояснення. Пане Ігорю, розуміємо, що будь-який союз, так, він передбачає абсолютно рівні там і можливості, і вимоги до її членів. От чому Польщі та Литві цікава от саме зараз Україна для того, щоб об'єднуватися в такі от оборонні союзи? Розуміємо, що певним чином ми є вже де-факто східним флангом того ж Північно-Атлантичного альянсу. Утім, тобто, беручи на себе певні обов'язки, вони, беручи на себе певні обов'язки, розраховують певно і на якісь дії з нашого боку. Що це може бути? Ну, перш за все, створювався Люблінський трикутник не як оборонний союз. Це все-таки більше про політичну співпрацю, дійсно про євроатлантичну інтеграцію України, про інфраструктурні проекти. Тобто це коридори з Балтійських портів Литви і Польщі до Чорноморських портів України. Але прийшла війна і більше говорять про безпеку. Що стосується безпекового компоненту, то для цих трьох країн виключно важливим є Сувайський коридор. Тобто це вузька смуга суші, де Калінінградська область як анклав відділена від територіальної Росії. І це одна із найбільш ризикових точок, тому що при будь-якому конфлікті Росії з НАТО вона буде пробувати цей коридор. І там зосереджені оборонні можливості. Україна тут чому потрібна? Тому що українська армія найсильніша не лише з цих трьох країн, а взагалі в Європі. І тому в певних розвитках, сценаріях ситуації уже не поляки будуть нам допомагати, а українська армія буде допомагати. Хоча Польща так само розуміє всі ці ризики, вона зараз активно збільшує чисельність, боєготовність Збройних сил, і польська армія досягне 300 тисяч військовослужбовців найближчим часом. Тому що поляки також розуміють, що ризики нікуди не поділяться, незалежно від того, яким сценарієм закінчити війну. А з політичної точки зору розуміємо, що це можливість для тієї ж Польщі та Литви отримати певні політичні дивіденди з боку і своїх виборців, і в самому всередині Європейського Союзу через таку підтримку України, чи ні? Ну, Польща взагалі себе позиціонує як лідер Східної Європи, як країна, яка може об'єднувати, координувати діяльність кількох країн. Польща активно розвивається економічно, в військовому плані. І тому для Польщі це амбіції. Вона приведе до НАТО і до Євросоюзу свого сусіда. Країну, яка співставна за чисельністю населення і площею, але економічно поки що не дотягує і допоможе економічно розвиватися. Литва менша, в неї немає таких амбіцій, але в неї є
ряд своїх завдань також показати себе як активним, передбачуваним партнером, союзником для країн НАТО, країн Європейського Союзу. І знову ж таки Сувальський коридор. А щодо оборонної співпраці, вже давно працює польсько-українсько-литовська бригада, яка базувалася в Любліні. Це також конкретний інструмент нашої інтеграції до НАТО, тому що наші військовослужбовці разом з поляками і литовцями працювали за стандартами НАТО і потім поширювали цей досвід по всіх силах оборони України. Пане Дмитре, зрозуміло, що інтерес України очевидний в цьому Люблінському трикутнику, особливо під час війни. Можна більш ґрунтовно, в чому інтерес власне Польщі та Литви співпрацювати з Україною, особливо на цьому етапі, особливо під час війни? Як сказав пан Ігор, так, це якби репутаційні геополітичні моменти, політичні моменти, економічні моменти. Подивіться, як Польща працює з точки зору там оцієї всієї історії з відновленням, з відбудовою України. Зараз якраз відновили діяльність цей інвестиційний офіс в Україні. Вони шукають інструменти, як якби залучати польський бізнес, і там вони доходять до дуже таких, знаєте, ад-хок рішень там по страхуванню під час війни і так далі. Тобто в Польщі це, знаєте, диктується і політичними інтересами, і економічними інтересами, ну і безпековими, звичайно, інтересами. Тобто Люблінський трикутник, справді він, якби, знаєте, це ми не можемо якби про нього говорити як якийсь такий безпековий альянс, бо він, ну, на жаль, ну, занадто маленький, це не той гравець, так? Але все рівно, тобто інструменти безпеки і пріоритети безпеки, вони також на порядку денному. Зараз останній рік Люблінський трикутник розбудовується також в аналітичному сенсі, там підписана декларація аналітичних центрів. Тобто це, знаєте, буде такий центр розробки політики для оцього східного флангу. І, ну, це дуже важливо, це те, що роками не робилося, в тому числі і Україною, і сусідами. Тобто, будучи сусідами один з одним, країни Центральної Європи, Центрально-Східної Європи, в принципі, втратили експертизу один про одного. Зараз знайти експерта, там, наприклад, по Словаччині чи по Румунії, а в Румунії по Україні, ну, це велика-велика проблема. А тим паче експерта по регіону, який би описав там залежність регіону, там енергетичну, і зараз іде оцей декаплінг, да? Тобто відв'язка від російських енергоносіїв, як з цим всім працювати. Польща вирішила це завдання якби самотужки. Зараз корпорація там Орлен уже зайшла в Словаччину, в Угорщину замість Лукойла, до речі. Це саме може робити там Румунія. Все це так чи інакше потребує політичні рішення і аналітичні напрацювання. Ну, Люблінський трикутник і взагалі ця його інфраструктура може якраз це забезпечити. Тобто це дуже важливий напрямок для України в тому числі. І, знаєте, нам треба цей поїзд точно не пропустити. Пане Ігорю, а чому саме цей союз став таким дієвим і активним? Пам'ятаємо, що 2 роки майже тому було багато розмов про тристоронній союз між Україною, Польщею та Сполученим Королівством. Тоді багато про це говорило в Міністерстві закордонної справи. І зараз, звісно, Велика Британія є нашим активним партнером. Утім, от саме в контексті союзу цього з 3 країн, не знаю, наскільки він спрацював у порівнянні з Люблінським трикутником. У оборонного союзу Польщі, Великобританії та України є ще своє майбутнє, тому що є спільне бачення загроз і ризиків в регіоні, і є взаємодоповнення геополітичних інтересів. Але, звичайно, базується Люблінський трикутник багато чому на історії. Ну, все ж прив'язали до Любліна, де 450 років тому підписали Люблінську унію, створили Річ Посполиту, і велика частина України була в складі однієї держави з литовцями і поляками. І, в принципі, в українців, в українських істориків оцінки позитивні про це, тому що не насаджувалися якісь питання там мови, віри, а все це дуже м'яко вирішувалось, і фактично конфліктів особливих і не було. І тому, звичайно, посилання є на це. В той же час російські експерти говорять, що, ну, буде об'єднання, буде нова велика держава. Нова держава чи навряд чи буде, але повні
добросусідські стосунки, прозорі кордони, це звичайно може бути. Ну і географічна близькість все-таки. Тобто, якщо говориться про спільні економічні проекти і трубопроводи або автомагістралі, то звичайно це вигідно для обох. А ніщо так не об'єднує партнерів, як можливість спільно заробляти гроші. І тому, звичайно, тут є велика перспектива. А давайте от про економіку трошки детальніше. В економічному плані, наскільки цей союз є, які є в нього перспективи, чим він може бути цікавий саме Україні, ну і, зокрема, і Литві та Польщі? Україна і так використовує на сьогодні порти Польщі для скрапленого газу, тому що ми все більше відмовляємося від російського газу, і для експорту своєї продукції, тобто, скажімо, зерновий коридор, він вже діє не лише по морю. А на той час, коли він не діяв по морю, або коли по морю не все можуть вивезти, то частина товарів все одно йшла на польські порти. І тому постійно обговорюється про розширення пропускної способності і залізниць, і полегшення митного оформлення, для того, щоб наша торгівля йшла в ту сторону. Тим більше поляки набудували досить багато терміналів для прийому скрапленого газу. Це рішення політичне, знову ж таки, для того, щоб відмовлятися від російського газу, а завозити газ скраплений норвежський, британський, американський і розвантажувати його, власне, в терміналах Балтійського моря. Пане Дмитре, чи є вам що додати так само в економічному плані, чим цікавий цей союз, чим корисний і вигідний для усіх трьох сторін? Можемо зачепити, окрім економічної складової, давайте ще, напевно, соціальну сферу, культурну сферу. Вони теж важливі. Ну, дивіться, я би не переоцінював будь-які союзи, крім Європейського Союзу, з точки зору якоїсь єдиної економічної політики. Все-таки це буде з Україною зараз двосторонній рівень. І це також нормально. Польща випередила, до прикладу, Росію як торгівельний партнер України ще в 2020 році, тобто до вторгнення. Там було лідерство в Китаї, але Польща, ну, дуже важливий для нас. Після вторгнення, взагалі, якщо ви подивитеся відсоток того, ну, відсоток торгівельного балансу, і як ми торгуємо, експортуємо, то там нас лідери всі наші сусіди, тому що море закрилося, так, авіапростір закрився, тобто в нас всі сусіди є, ну, дуже суттєво підтягнулися. Люблінський трикутник в цьому плані важливий якраз для політичної координації, щоб, знаєте, більше зм'якчувати такі речі, як оця зернова блокада, або, наприклад, щоб лобіювати для України і для тієї ж Литви і Польщі великі проекти євросоюзівські. Так, тобто це інфраструктурні проекти, автобани, залізниця, тобто от є цілий перелік інфраструктурних проєктів, це, щоправда, в рамках Тримор'я, там і Віа в Карпатія, от, і цей поїзд Вікінг, так, і, ну, там є певна пробуксовка, це все, що рухається в напрямку України, там дещо може обійти Україну. Якраз Люблінський трикутник, як політичне об'єднання, може, знаєте, посилювати лобістські позиції України або всіх трьох країн, там, де інтереси збігаються, у наших перемовинах, у вибитті цих коштів, гарантії цих коштів, в допомозі України, як ці кошти правильно використати, а не як ми це зробили там до 2014 року, коли ми просто втратили шалені бюджети на розбудову нашої західної прикордонної там інфраструктури, коли нам Євросоюз дав великі кошти, ми, в принципі, нічого не зробили. Тобто я би не переоцінював тут саме в конкретну економічну спільну політику, так, але от політична координація, узгодження дій, співфінансування різні в більших проєктах, то це гарний інструмент. Долучається до нашого ефіру Ігор Петренко, політолог. Вітаємо, пане Ігорю. Пане Ігорю, підкажіть, а після того, як Україна стане повноправним членом, зокрема, Північно-Атлантичного альянсу та Європейського союзу, наскільки важливі все одно залишаться, наприклад, такі от малі союзи, як, зокрема, ми говоримо між Литвою, Польщею та Україною? Чи може це бути певним шляхом для отримання там додаткової вигоди якоїсь, до не лише в економічному, а й в безпековому плані? Ну, безумовно, дивіться, вони малі, але вони доволі перспективні. Треба розуміти, що, наприклад, розуміння і безпекових викликів, і багато чого іншого, воно дуже відрізняється. Країнами Східної Європи і країнами Західної Європи. Там є доволі серйозна така, можна сказати, прогалина між сприйняттям і загрози з боку Російської відповідної федерації, відповідної реакції на неї, ну і багатьох інших чинників. Тому, звичайно, що такі об'єднання, вони важливі якраз з точки зору консолідації відповідних зусиль
Ми це можемо побачити і на фоні підтримки України вступу в НАТО, підтримки України вступу до Європейського Союзу, надання озброєння Україні і реакції на те, що робить відповідно Російська Федерація. Завжди от Східна Європа, країни відповідно Балтії, вони такі перші в цій реакції і перші, які висловлюють відповідну підтримку України. Так, можливо, ресурсна база у них там менше, ніж там Сполучені Штати Америки, там Великобританії, Франції, Німеччини і так далі. Але в даному випадку вони виступають тими, хто одразу маркує, да, те, що відбувається, висловлюють свою позицію. І дійсно вони виступають як такі адвокати України і в Європейському Союзі, і потенційно НАТО, і тому, звичайно, це підсилення для України. Плюс, безумовно, це можливість розвивати різні проекти, інфраструктурні проекти, і, ну, скажімо, мати, знаєте, таку опору в багатьох питаннях, в тих інституціях, які вже існують, і до яких прагне, відповідно, Україна. Тому ці союзи, вони малі, але вони доволі перспективні, як бачимо, вони в фокусі уваги президента, і Офісу Президента, і наших, відповідно, дипломатів. І ми завжди підкреслюємо ту підтримку, допомогу, яку ми отримуємо від цих країн. Панове, але ж насправді не Люблінським трикутником єдиним, правда? Є й інші формати, в яких Україна продовжує співпрацювати із партнерами нашими. Там можемо згадати, наприклад, квадригу, співпрацю з Туреччиною в цьому плані. Пане Ігорю, які ще союзи зараз є ефективними, особливо під час війни повномасштабної, яку розв'язала Росія в Україні? Можемо почати якраз з квадриги. У нас окреме питання – це якраз співпраця в Чорноморському регіоні, де, знову ж таки, в безпековому плані йдеться про стримування Росії. І тут з тією ж Туреччиною йде конструктивна співпраця в тому, що Туреччина виконує свої зобов'язання по конвенції Монтрьо і не допускає додаткові військові кораблі російського флоту в Чорне море. А ті кораблі, які Росія має, ми їх поступово топимо. І таким чином зменшуємо можливості росіян випускати там ракети в сторону України. Але в довготривалому плані для партнерів по НАТО так само дуже важлива безпека в Чорноморському регіоні. Тут у нас буде співпраця і з Румунією, і з Болгарією, і з Туреччиною для того, щоб море було мирним, його воно використовувалося для торгівлі. Що стосується інших форматів, то під війну прийшлося створювати нові. Дмитро вже згадував «Рамштайн». Угу. Дійсно, це формат, який нам потрібен для того, щоб оперативно отримувати військову допомогу. Коли ми укладемо багаторічні контракти, то «Рамштайн» збирати так часто буде не потрібно, тому що будуть довготривалі програми співпраці, і союзники будуть розуміти, що вони виробляють, які в них зобов'язання, які в нас потреби. І Україна зможе розраховувати на більш системну роботу. І до цього ми вже переходимо. Оця багаторічна, до слова, військова допомога, вона не буде залежати від безпекової ситуації. Тобто підписується, наприклад, документ на 10 років. І в незалежності від того, там, чи є якась певна агресія, чи є якісь такі ситуації безпекові на кордоні, там, наприклад, із Росією, все одно ця допомога буде надходити. Я думаю, більше того, в договорах це передбачатиметься, що якщо йде ескалація, якщо є додаткові потреби, то сторони можуть провести оперативні двосторонні консультації і запросити якусь додаткову допомогу. Але системно нам потрібно розуміння, які розвіддані приходять, кому вони надаються, хто за них відповідає, куди дзвонити за додатковими уточненнями. Воно зараз на практиці все утряслося, але зараз це буде укладено в договори і буде набагато легше працювати. Ну, дякую, що пояснили. Пане Ігорю, пане Петренко, я до вас, у нас сьогодні два Ігоря. Підкажіть, будь ласка, ви вже опосередковано торкнулися теми союзів малих вже всередині Північно-Атлантичного альянсу, так? І, можливо, якісь успішні кейси зможете навести? Тобто, чи є нині всередині, наприклад, того ж НАТО ще дрібні союзи, які діють ефективно, ймовірно, для того, щоб ми могли взяти, там, наприклад, їхній досвід за основу? Пане Петренко? Так, будь ласка. Перепрошую, були технічні проблеми, можете повторити питання? Так, чи є всередині Північно-Атлантичного альянсу зараз такі от малі союзи, дієві, які ми можемо, чий досвід ми можемо взяти за основу?
Ну, дивіться, там, як і в будь-якій організації, є певна конкуренція. Зараз найбільш така конкуренція, яку можна побачити, це між Сполученими Штатами Америки і тією ж Францією, відповідно, і Німеччиною. Зокрема, питання вступу України в НАТО – це також питання певних побоювань з боку французів щодо посилення проамериканської позиції. Ну, тому що Сполучені Штати Америки, вони є найбільшим союзником, відповідно, в Україні в питанні військової допомоги, відповідно фінансової і так далі. Але, знову ж таки, ми бачимо значну консолідацію саме східноєвропейських відповідно країн, як в рамках Європейського Союзу, так і, відповідно, в НАТО самому. Тому це один момент. Далі є ще, ну, скажімо, вплив британців доволі серйозних, в тому числі і, ну, західноєвропейські країни, це і Польща. Ви пам'ятаєте ідеї з приводу такого об'єднання, це Великобританії, Польщі, відповідно, України і потім долучення Туреччини. Це теж, ну, та ідея, яка була, відповідно, на столі ще перед вторгненням, повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Тому тут доволі багато різних можливостей, які можна буде використовувати. Тому що в будь-якому разі нам доведеться, скажімо, просувати свій інтерес, захищати якісь свої позиції. І в контексті тих вимог, які будуть до нас ставитися, і в контексті прогресу, відповідно, їх виконання, ну і багато чого іншого. Тому активна робота з сусідами, побудована на взаємовигідній, відповідно, співпраці, вона є для нас вкрай важливою, і це, відповідно, може створювати якісь такі інституціалізовані, напівінституціалізовані об'єднання в межах різних організацій, які, безумовно, жодним чином не будуть протирічити тим основоположним цілям, завданням, там, статутам цих організацій, але якраз які будуть консолідовано то просувати інтерес тих країн, які вони співпадають в ситуації, коли є от різні рівні сприйняття різних ситуацій навіть в рамках однієї відповідної організації. Пане Дмитре, якщо ваша ласка, давайте поговоримо про те, що не лише вже створено, а що можна створити? От ви згадували Рамштайн як таку нову коаліцію, яка наразі допомагає Україні в обороні. Що ще можна? Які ще союзи, які, можливо, так само, чи локальні форми, чи більш глобальні можна створити і ефективно в них працювати? Ну, я би з форматами був би обережний, особливо з їхньою генерацією. Їх і так багато. Тобто зараз платформ і таких мультилатеральних майданчиків, де Україна може працювати, навіть не будучи членом цих майданчиків, тобто це в тому числі і НАТО, так? Є достатньо. Тут питання, щоб якраз оптимізувати, мобілізувати наші ресурси і щоб ми були постійно в контексті вибудови цієї нової архітектури безпеки в Європі, що зараз і відбувається. Пане, я вас переб'ю на секундочку. В жодному разі ж ми ж не говоримо про ці союзи, ці спільноти чи ці форми, платформи як альтернативу НАТО. В жодному разі. Це те, що може просто посилити насправді позицію України. Я про це. Я до чого, що форматів вже досить, і вони точно не будуть підміняти. Тобто тут питання, як ними зараз скористатися, і як нам наростити оцю двосторонню або багатосторонню співпрацю у цих в межах цих от форматів, так? Тому що в нас ще є Тримор'я, яке також економічно і безпеку. Взагалі питання безпеки, як ми розуміємо, да, і це часто співпадає з економічними питаннями, як то в коннективіті там, да, і власне питання торгівлі. Тому я би більше робив ставку на, знаєте, наші, не знаю, десь перезапуск відносин з країнами, які для нас критично важливі. І от те, що, наприклад, відбулося у нас з Болгарією, попри нестабільність Болгарії, да, тобто де змінювалися уряди, де оці гойдалки ідеологічні, де країна абсолютно проросійська, але Болгарія за рахунок серйозної нашої роботи і роботи наших партнерів як посередників стала ключовим донором для нас зброї, ну, насамперед от радянської. Я дуже сподіваюся, що це саме, ну, дещо в іншому стилі ми можемо зробити з тією ж Румунією.
Так, нам треба нарощувати співпрацю з Чехією, як ніколи, коли в нас там уряд і президент є єдність дуже-дуже проукраїнська. Зараз будуть нові вибори президента в Румунії, подивимося, що станеться з Польщею. Тобто нам треба більше ресурсів, знаєте, щоб бути в цьому контексті побудови нової цієї архітектури безпеки, коли вже Захід зрозумів, що ці сірі зони, буферні зони, в яку потрапляли ми, Молдова, це вже не стабільність, це не дієвість, їх треба позбуватися. І питання, як позбуватися. Подивимося, як буде нова Єврокомісія працювати з стратегічною автономією, яку просуває Франція і особисто Еммануель Макрон. Подивимося, чи не будемо ми з вами свідками нового вступу Великої Британії після виборів до Євросоюзу, що зараз, до речі, активно обговорюється, так, в експертних колах. Тому дуже динамічні процеси нас чекають, окрім питання номер один для нас, це питання безпеки і перемоги у війні. Так? Тому тут би я би сподівався якраз на двосторонні відносини, які би дозволили нам більше отримувати якраз багатосторонніх оцих проєктах, ініціативах і з ціллю на вступ в ЄС і НАТО. Так, я якраз хотів про інший напрямок, про інший вектор, де, можливо, не вистачає регіональних союзів. Це пострадянські країни. СНД розвалився. Так. ГУАМ, скажімо чесно, дохлий. Відповідно, а Москва себе скомпрометувала неспровокованою агресією проти України. І ці країни шукають горизонтальних зв'язків. Будь ласка, пане Ігоре, щодо країн колишнього Радянського Союзу? Є напрямок, де регіональних союзів на сьогодні не вистачає. Це пострадянські країни. Тому що СНД розвалився. ГУАМ, скажімо чесно, дохлий. Якщо раніше пострадянські країни не уявляли собі ситуації, як зібратися разом, але без Російської Федерації, то після тієї неспровокованої агресії проти України, яку розв'язала Російська Федерація, навпаки, цураються відносин з Росією. Але потреба в горизонтальних зв'язках залишається. І тому треба проаналізувати уроки ГУАМа, чому він не став життєздатним, і створювати якісь нові платформи. Тому що спільних інтересів в економіці, в політиці, в оборонній сфері вистачає. ОДКБ досить скоро розвалиться, тому що країни ОДКБ відмовилися включатися в війну Росії проти України. Навіть Білорусь утрималася від участі в війні. І тому цей блок так само розвалиться. Країни Центральної Азії знаходять свої зв'язки з Туреччиною і з Китаєм. У нас активно під час війни працює співпраця із Азербайджаном. Ми отримали масу гуманітарної допомоги, і економічна співпраця у нас розвивається. У нас проявилися проблеми з грузинським урядом. Я б не сказав навіть з Грузією, а більше з урядом, тому що він робить якісь певні реверанси в сторону Російської Федерації. Визначається Вірменія. То її підозрюють, що вона бере участь в обході санкцій, то все-таки вона йде на певну співпрацю з західними структурами, союзниками. І вже більше навіть ставить своє питання щодо членства в ОДКБ. Так, і тому це треба використовувати. Україна насправді є лідером серед пострадянських країн, є найбільшою країною, є найбільш активною в міжнародному плані, і тому у нас на часі створення нової платформи, власне, з цими країнами. Угу. А ви, до речі, згадали Грузію, а насправді ж то Грузія входить з Україною і Молдовою, тією самою входить в асоційоване тріо, чи як його називають. І вочевидь теж ця співпраця тут загрузла, зокрема через війну і, зокрема, через підтримку грузинського керівництва Росії. Так, це є порядок денний для співпраці, тому що Україна вже кандидат члена ЄС. Україна цього року може перейти до етапу переговорів про членство. Молдова так само працює над вступом до Європейського Союзу. Грузія пригальмувалася через позицію грузинського уряду. І тому уряд вже може і змінитися, а прагнення грузинського суспільства залишається тим самим. І так само, як Україні допомагають інтегруватися в ЄС в рамках Люблінського трикутника, так Україна може потім допомагати Грузії в рамках якогось іншого трикутника чи іншого формату. І тому для нас є ніша в міжнародних відносинах. Абсолютно. Пане Ігорю Петренко, давайте ще питання. Ви згадали про Туреччину. Мені було б цікаво, наскільки ви бачите взагалі ймовірну майбутню співпрацю в якомусь форматі саме із цією країною. Бачимо, що особливо на фоні того, як розвернувся до нас обличчям повністю пан Ердоган, коли відпустив командирів Азову, зокрема, і повернувся іншим місцем до російського диктатора.
Розкажіть, будь ласка, є от у контексті Україна-Туреччина, які можуть бути союзи більш дієвими і більш як можна посилити цю співпрацю? Ну, дивіться, Ердоган, він розвернений завжди до самого себе, відповідно. І в даному випадку, ну, Туреччина, в нас є трек співпраці доволі сильний, потужний, і в частині військової кооперації, оборонно-промислового відповідно комплексу, це і, звичайно, вони будуть зацікавлені, і вже є успішні проекти, це інфраструктурного характеру. Звичайно, що Туреччина буде зацікавлена брати участь у відбудові України, вже відповідні сигнали вони є. Крім того, я думаю, що Ердоган захоче так само проявляти свою лідерську позицію в питанні Криму. Ну, тут поки що не знаємо, як буде розгортатися ситуація, але, вочевидь, цей трек теж є відповідно для нас важливим. Плюс це і зернова угода. Перспективи її розширення для нас теж є важливі. Вочевидь, під час візиту президента Зеленського до Туреччини ці питання вони так само підіймалися. І, в принципі, по зміні риторики Російської Федерації, яка перестала казати про те, що вони там хочуть щось припинити або відповідати, ну, вочевидь, якісь певні сигнали є. Туреччина, водночас Туреччина, вона відіграє зараз дуже важливу роль для самої Російської Федерації в питанні уходу санкцій, і в питанні подвійного, скажімо, імпорту і багатьох інших моментів. Ну, зрозуміло, вони тут діють виключно з таких меркантильних абсолютно позицій, незважаючи на ту економічну ситуацію, яка відповідно зараз є в Туреччині. Це не виправдання, та це просто реальність того, що є. В той же час, я думаю, що деякі наші партнери, в тому числі британці, вони зацікавлені якраз в більшій такій співпраці, консолідації зусиль, інтеграції, створенні спільних проєктів України, відповідно, до речі, ми в цьому так само, відповідно, зацікавлені. І зараз будемо дивитися, як буде розгортати далі ситуація, тому що Туреччина знову поклала на стіл питання доступу до Європейського відповідно союзу. Зрозуміло, що вони більше спрямовані на те, щоб отримати більше якихось певних там дотацій, розширення прав. Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Петренко, політолог, долучався до нашого ефіру. Ми продовжуємо, зокрема, говорити про малі союзи, в яких бере вже участь Україна, яких може взяти в майбутньому, попри свою головну ціль, звісно, членство у Північно-Атлантичному альянсі. Пане Дмитро, ми поговорили про Європу, поговорили про Америку і про Азію почасти, але не зачепили африканський континент. Розумію, що територія, напевно, не в зовсім ваших інтересах професійних, оскільки ви директор Інституту Центральноєвропейської стратегії, але попри все точно маєте свою позицію щодо того, чи може Україна зацікавити країни Африки, чи можуть так само союзи виникнути обопільно вигідні? Ну, справді, я, знаєте, не хочу забирати чийсь хліб. Буду лише коротким в цьому плані, що в Україні, в Африці все тільки починається. Тобто це дуже такий початковий етап, і це в цьому сенсі може навіть і добре, так, тому що є якраз можливість сформувати там і свій імідж, і ці альянси, і так далі. Ну і плюс у нас є дуже серйозний аргумент. Це зерно і продовольство, так? Що, як, власне, африканські країни і мислять. Так, вони мислять дуже прагматично, інколи навіть цинічно. І це ми, власне, бачимо по їхній політичній позиції, по оцих візитах, що були в Україну, саме власне, лідери африканських країн. І, знову ж таки, ну, треба політику будувати і треба там працювати. Це ж і в наших інтересах також. Тому ще раз наголошу, альянси малі – це дуже добре. Це добре для політики, для координації, але дуже важливо… Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії, був з нами. Дякуємо. Пане Ігорю, згадали Африку. Бачимо, як сильно активізувалася, зокрема, Росія на цьому континенті. І хотілося б трошки наостанок ще поговорити про те, про стан цих альянсів та союзів, в яких бере участь наш противник, Російська Федерація. Бачимо, що дійсно всередині ОДКБ вже не такі міцні стосунки, як були раніше. Утім, якщо говорити про ті блоки, в яких нині бере участь країна-агресор, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, яка там позиція, взагалі, яка там ситуація, і на кого зараз робить ставку безпосередньо Кремль? Кремль все-таки стає країною другої ліги. Якщо говорити, перш за все, мабуть, про БРІКС,
про організацію, яка задумувалася як альтернатива Великій Сімці. БРІКС буде збиратися цього літа в Південній Африці. До цього часу йдуть коливання, чи можна привозити туди Путіна, чи його треба заарештувати, тому що Південна Африка визнає ордер Міжнародного кримінального суду. Але навіть... вони, до слова ж, вирішили збиратися очно. Тобто переводити в онлайн-формат не захотіли, наприклад, як був ШОС, правильно? Два останні саміти БРІКСа вже були онлайн через карантин. І тому це задумувалося все-таки як великий тріумф, що нарешті вони з'їдуться разом. І коли один з лідерів не зможе приїхати, тому що інший буде змушений його заарештовувати, сама дискусія показує, що ця структура не може ще поки бути правильним конкурентом Великої Сімки. Що стосується Шанхайської організації співробітництва, то так само це домінування Китаю. І тому для Росії немає тих великих клубів, де вона б могла працювати як рівноправний партнер, як вона хоче себе бачити. Вона ж хоче великої угоди з Заходом. Дмитро Медведєв пише статті про те, що треба новий Хельсінський пакт, де будуть зони розподілу впливу, де будуть принципи співпраці. Але ж все рознесемо ядерною зброєю. Так. Ну, ми бачимо, що ця аргументація на деякі уряди діє все-таки, і є якісь побоювання, якісь рішення ухвалюються, проте не сприймають Росію як рівного партнера, вона все одно своїми діями сама себе виключила. Ще 15 років тому її запрошували і Велику Сімку перейменували Велику Вісімку. І той же Медведєв сидів за одним столом з світовими лідерами, обговорювали глобальні питання. І лише сама Росія винна в тому, що вона тоді напала на Грузію, проголосила розворот від Заходу і таким чином себе виключила з цих глобальних процесів. І тому проситися в якісь нові союзи Росії також змісту немає. Ну окей, вони їздять на Велику Двадцятку, працюючи сам формат, вони там виступають, вони залишаються в Раді безпеки ООН, і це, мабуть, є головним їхнім важелем в міжнародній політиці. Але цього явно недостатньо. Треба ж пропонувати ще якийсь позитивний порядок денний, а не просто говорити, що ти воюєш з усім Заходом. Цю ідею можуть підтримувати, але ж об'єднуються все одно не проти когось, а за просування якоїсь ідеології. Ідеологію Росія також не може просунути. Навіть порівнянні з тим Радянським Союзом, Радянський Союз продавав ідеологію справедливості. І для багатьох африканських країн підтримувати відносини з Радянським Союзом було не тому, що безплатні калашникови, а ще й тому, що є ідея, яку можна показати своєму населенню. Ідею справедливості Росія не може продати. Вони несправедливу державу побудували всередині з олігархами і з диктатурою, і вони ведуть несправедливу війну. І тому їм важко щось запропонувати світу, а залишається лише любов за гроші. Комусь списати кредити і таким чином провести якісь зустрічі. Ну, а нам своє робити. Рухаємося до Північно-Атлантичного альянсу, створюємо нові союзи, зокрема, безпекові, для того, щоб ставати дедалі сильнішими і дедалі економічно більш стійкими. Дякуємо, пане Ігорю, що завітало до нас. Ігор Попов, політолог, долучався до нас у студії. Ми рухаємося далі. Дякую. Давайте далі поговоримо про на тему, яка завжди викликає масу дискусій у суспільстві. Це володіння вогнепальною зброєю. Безпосередньо коли, короткоствольною, так, короткоствольною, тоді, коли нею володіють цивільні і дозвіл отримують широкого використання саме вони. Українці повинні мати право володіти вогнепальною зброєю з метою самозахисту, принаймні. Так висловилися майже дві третини учасників опитування, організованого в сервісі «Дія» ще рік тому. Втім, питання про те, як саме зможуть озброїтися українці, залишається гостро дискусійним. Чи продаватимуть цивільним короткоствольну нарізну зброю, тобто пістолети та револьвери. Якщо дозволять, то чи матимуть власники право носити її на вулиці, а не лише тримати вдома? Чи можна буде резервістам чи бійцям тероборони зберігати вдома бойову зброю, як у Швейцарії чи, наприклад, Ізраїлі? Відповіді має дати закон про зброю, якого досі нема в Україні. За день до повномасштабного вторгнення документ ухвалили в першому читанні, але в реаліях війни він однозначно потребує суттєвих доповнень. Розбиратися у всіх нюансах будемо з Давидом Арахамією, народним депутатом, членом Комітету з питання національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо. Доброго дня. Пане Давиде, давайте для початку визначимося. Якщо говорити про пістолети, ви за те, щоб українці мали вільний доступ до них? І якщо так, то як бачите картину? З собою можна, щоб було носити? Чи все ж таки хай вдома лежить для... Встигну збігати додому, взяти, якщо треба буде самооборона? Дивіться, я особисто маю досить радикальне
ставлення до цього питання. Я за те, щоб будь-який українець, який відповідає критеріям нормальності, да, має там всі експертизи необхідні для отримання зброї, міг би вільно володіти та носити з собою короткоствольну вогнепальну зброю. Але, як завжди, і тоді, і до війни, і зараз, у нас десь зал приблизно наполовину ділиться в цьому питанні. Тобто десь 50%, це зараз так, знаєте, не статистично вірно, але так по відчуттям бачу, що 50% залу має таку ж саму, як я, позицію дозволити носити зброю і купувати, а інші 50% проти цього. І тому ми завжди буксуємо по цьому питанню, тому що 50%, на жаль, недостатньо для того, щоб набрати необхідну кількість голосів. Але що ми домовились, про який компроміс ми домовились? Закон про зброю – це не тільки питання короткостволу. Насправді закону про зброю немає, він там з радянських часів діє, 92-го року, там якісь нормативні акти. І там є дуже багато речей, які застаріли. І нам треба врегулювати питання, в тому числі і мисливської зброї, і трофейної так званої зброї, якій зараз багато. І нещодавно МВС запустило реєстр електронний, який дуже-дуже буде спрощувати це питання і контролю, і обігу, і реєстрації в тому числі. Прибереться корупція на цьому ринку. Ви знаєте, що щоб отримати продовження реєстрації своєї зброї, там треба шукати людину, так званого рішалу, якому треба дати гроші для того, щоб не ходити по всіх цих бюрократичних місцях. Зараз все це спростилося вже. Але і в законі дуже багато теж речей, які спрощуються. Тому ми вирішили, яким чином рухатись. Все ж таки найближчим часом розглядати питання закону про зброю у другому читанні. А питання короткостволу – це питання виносити окремою правкою. І тоді, якщо воно набере… В мене є відчуття таке, що набере правка щодо того, що можна купувати короткоствольну зброю, але не можна її носити на вулицях. Тобто для зберігання вдома в сейфі це можна зробити буде, а на вулицях поки що не готове суспільство. Ну, ми маємо на увазі, що депутати, які зараз репрезентують суспільство, десь таку мають більш-менш орієнтуючих на своїх виборців таку ж саму позицію. Тому будемо, як то кажуть, змагатись в залі, але тільки по цьому питанні. Що стосується самого закону про зброю, то питань більш-менш вже немає. А ви сказали, що зараз під час спочатку повномасштабної війни легше стали отримати зброю, наприклад, там, да, наскільки я розумію, ви про мисливську говорите. А яким чином, у чому це виражається? Ну, це питання виключно внутрішньо міністерське. Тобто в МВС є таке, знаєте, настанова максимально сприяти до того, щоб люди могли купувати зброю, зберігати її вдома належним чином, для того, щоб мали свої власні ресурси на самозахист. Після того, як була широкомасштабна агресія, ви ж розумієте, що дуже багато, особливо в перші часи територіальної оборони, вона вся користувалася власною зброєю. Наприклад, в мене, здається, 3 чи 4 карабіни, і я просто роздав їх сусідам, які в нашому котеджному містечку влаштували таку спонтанну самооборону. Не у всіх була зброя, в мене було багато зброї, тобто я всім їм роздав, потім мав проблеми забирати це назад, но а до речі, так, хотілося б дізнати, чи ваші сусіди вам повернули цю зброю? Да, повернули, тому що я юридично відповідальний, не дай Боже, хтось би когось застрелив без цієї зброї, я був би винний за це, тому що я не повідомив МВС про те, що в мене її, я втратив її, чи хтось вкрав її, я ж добровільно її тоді. Ну, тоді ми не думали про це, розумієте, про відповідальність, тоді треба було робити просто справу. Але це питання нагальне, кожен власник зброї має особисту відповідальність за її утримання, тобто і має вдома мати спеціальне збройний сейф, і контроль за доступом до цього сейфу теж належить власнику зброї. Ну, бачите, у вас тоді чемні сусіди, раз повернули все вам і не дійшло до сварок або з'ясування стосунків з викликом правоохоронних органів. Але, попри все, наскільки зараз продаж короткоствольної зброї в тіні? Давайте про це поговоримо, бо не всі українці є, на жаль, чемними. Дивіться,
законослухняно. Зараз немає короткоствольної зброї, взагалі тільки є гумова зброя, ну це окрема справа. Все інше не продається, тому що короткоствольну зброю мають право носити, зберігати та купувати фактично тільки правоохоронні органи. Окремі випадки так званої нагородної. Мене нагородив колишній міністр оборони Полтора, коли я був волонтером в 2015 році. В мене є ГЛОК нагородний. Да? Я його не носив, потім просто перестав носити, тому що не відчуваю себе рівним з іншими громадянами, якщо б інші громадяни також мали право, я б тоді носив задоволення. Пане якщо... Давиде, ми скоріше про те, наскільки зараз можна, ми розуміємо, що... Ми про те, наскільки нелегально зараз реально придбати короткоствольну зброю в Україні. Це ж може бути аргументом, що, ймовірно, це треба якимось чином унормувати, адже людина, яка... в неї їй кортить там купити цей короткоствол, вона просто піде це і купить, і це буде абсолютно ніяк не нормовано законом. Дивіться, тут ви праві, нелегальних зброї багато, особливо коли війна, то є трофейна зброя, дуже багато потім цю зброю забирають з фронту, хоча правоохоронці намагаються завжди цьому якось боротися з цим, да? Але ви ж розумієте, що враховуючи кількість військовослужбовців, да, і багато маршрутів, і в кожного є машини, там і короткоствол дуже легко сховати, то я б сказав, що так, що нелегальних зброї багато на ринку. З цим постійно йде боротьба, але коли борються, хтось є, хто цю боротьбу може потім подолати. Більше того, є статистика, яка каже, що переважна більше, 95 чи 96, я не пам'ятаю точно цифру, злочинів з використанням зброї, вони використовують нелегальну зброю. Тобто те, що в тебе зберігається вдома, балістика фактично кожної одиниці зброї дуже легко на протязі 30 хвилин фактично з вірогідністю 100% пізнати, що це зброя твоя. Це всі знають власники зброї, тому ніхто не буде ніколи для злочину використовувати. Ну, можливо, хтось буде на підпитку, знаєте, і там просто втратить контроль за собою. Але якщо це з холодною головою хтось буде робити злочин, ніколи він не буде робити злочин з зареєстрованою на собі зброєю. Всі використовують нелегальну зброю. Тому ви праві. І є приклад Молдови, де питання короткостволу, його носіння, вже врегульовано на багато років, і там немає жодних таких, знаєте, як у нас побоювань, що хтось на вулиці, там на підпитку, когось постріляли, один іншого і таке інше. Навпаки, коли люди знають, що будь-якого людини поряд може бути зброя зараз, то вони з холодними мозком, знаєте, підходять до ситуації, тому що розуміють, що опір може вчинити будь-яка людина поряд з тобою. Пане Давиде, закон про зброю в першому читанні ухвалили за день, буквально до повномасштабного вторгнення. Зараз на якому етапі документ перебуває? Документ перебуває на комітеті. Була оця суперечка по короткостволу. Ми цю суперечку фактично запропонували перенести до залу, а не в комітет. І ми очікуємо, що до кінця цього літа в якомусь компромісному вигляді закон про зброю буде вже ухвалений і вступить до дії. Ви кажете, що 50 на 50 розділилася наразі позиція в залі. Як будете переконувати, чи збираєтесь переконувати, в який спосіб тоді колег по парламенту? Які головні аргументи? Аргументи, так. Ну, насправді, головний аргумент зараз – це Молдова, це її приклад. Тому що всі завжди критики кажуть про Сполучені Штати, де зовсім інша культура зі зброєю, дуже багато зброї. Дійсно, є мас-шутінги там і таке інше. Але для нас це не дуже релевантний приклад, тому що Молдова поряд, тут багато людей зараз подорожують через Молдову. Там багато наших біженців, вони бачать, що це схожі дуже. І менталітет, і взагалі погляд на речі. Тому мені здається, що це головний аргумент. А це вони мають такий досвід вже більше 10 років. Є накопичена статистика. І це достатньо для того, переконати людину, яка дійсно хоче бути переконаною. Якщо людина має ірраціональні
знаєте, такі побоювання, то з цим нічого не зробиш. На жаль, дуже багато. До речі, цікавий для вас приклад. До війни проти короткостволу більшої ступені виступали жінки депутати. А зараз майже всі жінки-депутати якраз за те, щоб володіти зброєю вільно, в тому числі короткостволом. Цікаве таке спостереження. Цікаве спостереження, справді. Пане Давиде, якщо говорити про ту процедуру, яку має пройти людина перед тим, як отримати дозвіл на купівлю короткоствольної зброї, наприклад, пістолету. Так, ну ми бачимо, як це працює, наприклад, там в тих самих Сполучених Штатах, які ви згадали, так? Там просто людина, яка має водійське посвідчення, ну, тобто яка повнолітня, вона може прийти в спеціалізований магазин, там заповнити якусь певну анкету і просто одразу в магазині там, виходячи, скажімо так, за молоком в крамничку, пройти повз зброярні і купити собі пістолет. Який бачите механізм найбільш дієвий ви, наприклад? Тобто у законі про зброю, який він запропонований? Розкажіть нашим глядачам, будь ласка. Ну, головне для нас, це, щоб людина, яка була потенційний покупець, спочатку був так званий прескринінг, що він не під кримінальними провадженнями, що він не залучався до зв'язків з кримінальним світом, що він має психологічний стан. Тобто огляд психіатричний і перевірка по всім базам – це має бути перший крок. А потім все треба дуже спростити, бо зараз це елемент корупції, коли заплутана процедура. Тобто коли сказали, що ти вже відповідаєш критеріям по тому, що ти можеш купувати зброю, далі прямо в магазині, тому що зараз цей електронний реєстр вже дозволяє через магазини зробити таким чином, щоб вам не треба було нікуди йти. Ви просто купували, отримували і фактично попадали в всі необхідні реєстри МВС. Тобто з одного боку це спрощення, з іншого боку це посилення відповідальності за те, щоб не можна було купити довідку у психіатра, знаєте, щоб просто прийти нарколог, там був психіатр і перевірка по базам даних. Отут посилюємо відповідальність. А далі по процедурі, далі спрощуємо все. Якщо говорити про те, як закон, його ухвалення може допомогти українським зброярам, давайте подумаємо в цьому напрямі. Давайте подумаємо. У нас тут є після того, як після звернення президента, що стосовно того, що у нас має бути нова післявоєнна політика стимулювання героїв наших, да, то є багато дискусій стосовно так званого veteran-only бізнесу. Тобто... Пане Давиде, зараз спробуємо з вами трішечки налагодити зв'язок. Насправді, Катю, от тут велика дискусія про те, дійсно, яку має проходити процедуру людина, адже якщо процедура ця буде такою самою, яку зараз треба проходити для того, щоб отримати мисливську зброю, то щось я перечуваю, що багато пістолетів на руках не буде, адже ті коло пекла, які навіть наш колега, який нещодавно оформлював для себе карабін і розповідав про всю цю процедуру, бажаючих насправді буде не так багато. Це гірше, ніж, наприклад, потрапити до якогось спеціалізованого лікаря в поліклініці? Ну, насправді, саме головне, за що турбуються? Турбуються за те, я розумію, суспільство, що на руках опиниться дуже багато одномоментно зброї. Так, і от війна... як переконати суспільство, до слова, якраз ми говоримо із Давидом Арахамією, народним депутатом, членом Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Давиде, продовжіть, будь ласка, да, ми говорили про те, як все ж таки переконати суспільство, як, яким буде цей от діалог, адже розуміємо, що багато хто переймається, що забагато буде, зокрема, просто пістолетів на руках українців. Пане Давиде, бачимо, що відновився зв'язок. Давайте все ж таки продовжимо про те, як закон, якщо він буде ухвалений, це те, на чому ми з вами зупинилися, він допоможе українським зброярям. І як, те, що запитав Олексій, як все ж таки переконувати суспільство, що цей закон, він є здоровим, раціональним, головне тут підхід збалансований. Так, дивіться, по зброярах, ну, якщо закон прийметься в так званому ліберальному вигляді, то просто попит значно зросте, а коли зростає попит, то зброяри, як бізнесмени, вони знають, яким чином
започаткувати і збільшити, і розгорнути більше нові виробництва зброї. Звичайно, коли є ринок, то знайдеться і пропозиція. Це перше. По-друге, це ветеранська політика. Ми знаємо, що нам треба реінтегрувати більше мільйона людей, які повернуться з війни. І це буде велика, так знаєте, великий виклик для нашого суспільства. І ми багато нових напрямків по ветеранській політиці розглядаємо, в тому числі так звані veteran-only бізнеси, як в Сполучених Штатах, коли є поліцейські магазини, де можна купувати відповідно екіпування. І там не можна володіти цим магазином, ліцензію не видають нікому, окрім поліцейським на пенсії. По такому ж самому принципу розглядаються питання зброярські магазини, ліцензії на тири, на колишні ДОСАФ, майно, яке можна перетворити, приватизувати і надати право ветеранам експлуатувати. Тому що нам треба поєднати ці два завдання, да, з одного боку озброїти країну в максимально ефективний спосіб, і з іншого боку реінтегрувати ветеранів. Що стосується переконання, я думаю, що самим головним приводом може бути, коли людина піде до тиру і сама просто спробує пройти навчання по обігу стрілецької зброї. Коли з інструктором попрацюєш, чесно кажучи, от коли я перший отримав цю нагородну зброю, я пішов до інструктора, і інструктор мені через декілька занять каже: дивися, якщо ти будеш носити цей пістолет, ти маєш зрозуміти одне правило. Ти, коли його достанеш, ти маєш стріляти. Не можеш просто дістати і, знаєте, і там пугати когось, лякати. То ти тоді обираєш свідомо між своїм життям, збереженням життя та в'язницею. Тому що якщо ти дістанеш і будеш стріляти, велика вірогідність, що ти попадеш після цього до в'язниці. І ти обираєш свідомо, чи дійсно є такий ризик перед твоїм життям, чи не можеш ти просто побіжати, чи там якісь сховатись, чи ти будеш відповідати збройно, і тоді ти попадеш до в'язниці. Я коли це почув, це так мене, знаєте, запам'ятав, я після того взагалі не носив жодного разу цього пістолету, тому що, ну, дійсно, великі ризики, велика відповідальність. Тобто, правильне навчання дійсно навчає людей поводженню по цієї зброї і відповідальності, яка за цим стоїть. А от в контексті відповідальності, чи мають бути зміни певні, якщо законопроект про зброю буде ухвалений? Адже розуміємо, що, наприклад, ну, дійсно є певна колізія, коли ти, ну, захищаючи власне життя, можеш просто натомість потрапити до в'язниці за там чи тяжкі якісь тілесні або ненавмисне, наприклад, не дай Боже, вбивство. Так, є закон про межі самооборони, і там дійсно в кримінальному кодексі треба робити пом'якшення, але це вже буде інша дискусія після прийняття закону про зброю. Тому давайте дочекаємося, коли ми приймемо закон про зброю, а далі будемо розвивати цей напрямок. Хочу просто заспокоїти людей, що от можуть просто ретельно вивчити, чи може знайомих мають в Молдові. Я декілька разів, я і у таксістів питав, і просто у людей на вулиці питав, і жінок питав, чи вони взагалі... Багато людей, до речі, в Молдові навіть не знають, що в них вільне володіння короткостволом. Тобто це просто не є такою масовою істерією. Коли воно дозволено, то люди просто свідомо вибирають, чи дійсно вони цього хочуть. А це не означає, що кожна друга людина в країні піде і буде купувати короткоствол. Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, долучався до нас. Говорили про те, як скоро і чи зможуть взагалі українці вільно купувати короткоствольну зброю, зокрема пістолети. Адже нині в нас, окрім силовиків, право на, наприклад, зброю мають або спортсмени, або мисливці. Якщо хочете для того, щоб цей перелік був розширений, то не пропустіть наступне голосування, ймовірно, навіть в додатку «Дія». А давайте тим часом про інший вид зброї, озброєння. Завод із спільного виробництва дронів «Байрактар» вже будується в Україні. Про це у ефірі марафону «Єдині новини» повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін. Відновлюється і виробництво боєприпасів, але воно все ще далеке від потреб нашого фронту, а отже необхідна допомога партнерів.
разом з президентом та командою ми останні два дні відпрацювали в чотирьох країнах, три з яких це країни табору, де раніше було велике виробництво боєприпасів калібрів наших 122, 152. І от якраз по цьому напрямку ми відпрацювали з цими країнами. Це Чехія, Словаччина та Болгарія. Проекти по спільному виробництву таких боєприпасів. До нас у студію сьогодні завітав Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вітаємо. Вітаємо. Доброго дня. І на зв'язку з нами також Іван Кричевський, військовий оглядач порталу Defense Express. Вітаємо. Доброго дня. Панове, ну сьогодні будемо розбиратися про те, які здобутки взагалі у нашого військово-промислового комплексу під час війни, які висновки ми зробили після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Давайте, пане Олексію, для початку поговоримо із тим, які проблеми взагалі у нашому у нашій зброярній справі, у нашому зброярному секторі оголила взагалі ця війна. Тобто, чого нам критично не вистачало саме через те, що ми не в достатній кількості це виробляли самостійно, хоча мала на це змогу? Ну, не вистачало багато чого. Ну, по-перше, це швидше за все ракети. Нам дуже важливі були ракети, балістичні ракети. Ракетна програма була розпочатана, і вона проходила навіть якісь, ну, певні випробування, але ну, ми не на початок повномасштабного вторгнення ми не мали необхідну кількість ракет, яка нам потрібна для того, щоб можна було атакувати ворога на вглиб його, на його територію, а вглиб тих міст, ну, від лінії фронту. Про дальність ми кажемо. Про дальність, так. Да. Ракет великої дальності. Ну, сподіваюся, зараз ця програма знову більш активно почала розвиватися. Я думаю, що ми незабаром побачимо такі ракети вже власного виробництва, не тільки ті, що нам передають наші партнери. Ну і, звісно, друге, що ну, так, кидається в очі, це снаряди. Але от зі снарядами якраз вийшло дуже добре. Зараз, ну, не кажу цифру, і я думаю, що не треба казати, але зараз за місяць ми виробляємо власних снарядів 155, 152, 125 калібрів більше, ніж раніше виробляли за рік. Тобто це ми дуже швидко змогли поновити і, ну, і постачати для наших ЗСУ. Які ще? Ну, не вистачає всього. Не вистачає літаків, не вистачає танків, не вистачає БТР. Тобто, ну, не в тому плані не вистачає, що їх замало, а в тому плані, що нам хотілося б, щоб цього було забагато. Так само нам хотілося б, щоб дуже багато було розвідувальних БПЛА, щоб було багато ударних БПЛА. Тобто, ми хочемо, щоб в нас було зброї дуже багато. Як казали раніше, хороший і разний. Я сподіваюся, що «Укроборонпром», тобто наш військово-промисловий комплекс, він здатний посилити виробництво, яке вони зараз роблять. І ми, ну, отак, такі успіхи, які ми досягли в виробництві боєприпасів, снарядів, точніше, то, я думаю, такий успіх ми незабаром побачимо в виробництві ракет. А БПЛА, ну, давайте посилатися на нашого секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Данілова, який казав, що це виробництво вже йде. Є БПЛА, які літають навіть більше, ніж 1000 кілометрів, ударні БПЛА. І кількість, яку ми можемо виробляти, ну, так було сказано дуже обережно, тисячі. Ну, давайте в це вірити і давайте це очікувати безпосередньо на лінії фронту. Пане Іване, що ви, окрім снарядів та ракет, додали б до цього списку? Те саме, власне, запитання – що показало, що продемонструвало повномасштабне вторгнення, чого на той момент бракувало Україні, якого саме озброєння і які кризові точки оголилися в оборонному секторі України, а потім уже підемо говорити про те, який прорив насправді ми здійснили за цей час. Розумієте, я особисто стою на тих позиціях, що говорити про якісь такі от проблеми категорично в нашому військово-промисловому комплексі в умовах повномасштабної війни. Зараз повернемося до пана Івана. Наладимо пане Олексію, а які найтакі перспективніші галузі українського ВПК ви б назвали? Тобто, де в нас найбільший потенціал щодо виробництва певних видів озброєння? Ну, я думаю, що, ну, перше за все, це все ж таки снаряди. Ну, давайте тут не перше, тут одне із головних – це снаряди. Бо перше, друге – це як буде, тут нема градації такої. Так. Що краще, що гірше. Потім, звісно, БПЛА. Ну і дуже приємна інформація про те, що ми плануємо виробляти власні танки. Можливо, це буде сумісний проєкт з Німеччиною. Щось може буде таке спільне між нашими танками і леопардами. Якийсь, може, проєкт ми якийсь зможемо
налагодити ці виробляти. Ну і, звісно, всі наші спартани, козаки, броньована техніка, вони, знаєте, це дуже, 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 дуже непогана техніка. Конкурентні. Вона, я думаю, що ми маємо вийти на рівень лідерів з виробництва зброї, продажі цієї зброї за кордон, тому що наша зброя, по-перше, вона постійно удосконалюється, враховуючи досвід бойових дій. По-друге, ну вона, ну не знаю, от ви не їздили в козаки, ні? В козаки, щоб... Слухайте, це така класна машина, повірте, вона така зручна, там все комфортно, там все... Так заходиш, от перший раз, коли тільки приїхав козак, я так захожу в козак, думаю, ого, нічого собі. Це навіть не BMW, це і не Mercedes, це Bentley. Тобто там дуже і все. Бентлі у світі броньованої техніки. В смислі, да? Я маюся на увазі, що це, ну, просто ми кажемо, що гордася машина, які там краще, які гірше. І вона дуже зручна. Місце для стрільби, тобто місце для розташування. Комфортно, все можна побачити. Ну, слухайте, дуже зручна машина. І вона доволі швидкісна, і вона гарно рухається і по, ну, по шосе взагалі вона може там літати, а по бездоріжжю вона проходима. Вона, ну, от старі 60-80 БТР застрягали, приїжджали з козаки, і вони їх витягували. Ну, в Багнюці там на Донбасі там такий ґрунт, не зовсім чорнозем, більш глинистий такий. І коли після дощі зав'язали в БТР, то спартани витягували, спартани козаки витягували. А БТР які були? Радянського виробництва? Так, ну, всі 80-60 ПВ плаваючі бронірований комітет. Ну, краще. Ні, це теж непогана техніка, але, ну, слухайте, ну, ніякого порівняння взагалі. Окрім козаків, в чому ще українському вам доводилося їздити? І теж де був вау-ефект? Ну, вахтовики, які, коли ми на ротації, з ротації їздили на ротацію, ці вахтовики, на яких ми їздили, вони, ну, слухайте, там, я думаю, що ці каруси, автобуси для подорожей, вони трошечки поступаються, бо зручно. По-перше, є місце, куди покласти речі, баули, куди можна засунути, і вони не падають. І там, ну, вони просто, ну, їхати, ну, наприклад, з Києва їхати до Луганщини, це треба їхати цілий день, потім зупинка, там ночуємо, і потім на світанку виїжджаємо. Ну, зазвичай так було, і вже там в першій половині ми вже в цих місцях, там, де ротація, і не втомлює. Тобто їдеш, ну, як на доброму автобусі, яким між містами їздить, не гірше. Ну, і доволі швидко, 100 кілометрів по нормальним трасам, вона йде, і тільки треба, щоб машина впереди їхала, яка є, поліція, щоб вона встигала попереджати, щоб трошечки посувалася, бо колона йде, це виглядає, ну, виглядає так, надихає. Люди, які бачать, махали їм завжди руками, потужно, це виглядає потужно. Давайте про ракети поговоримо, зокрема, дальньої дії. Ви сказали про те, що в нас є потенціал для того, щоб їх розробляти. Розуміємо, що дійсно війна це питання поставило значно гостро, адже наші, наприклад, партнери, які дають нам, ну, поки що не таку далекобійну зброю, як ми б хотіли, утім, вже є певні напрацювання у цьому, так, є там і Storm Shadow, зокрема. Вони зазвичай говорять, ви ж беріть цю зброю, але в жодному разі не можна використовувати її проти, наприклад, вглиб російських територій, звідки навіть пускають ракети по мирних українцях, адже це буде означати, що там країни НАТО будуть вступати в конфлікт. Якби ми мали далекобійну зброю, яка може стріляти на таку відстань, звідки, наприклад, злітають винищувачі і пускають по території України ракети, наскільки б це допомогло нас убезпечити і наскільки це була б, мовляв, зовсім інша справа. Ми ж б'ємо по ворогу не чужими ракетами, а вже своїм. Ну, про свої ракети нам навряд чи хтось може заборонити чи навіть порадити використовувати чи ні. Це вже наша особиста справа, як використовувати власну зброю. Головне, щоб ми не порушували певних міжнародних норм, ну, гуманітарного права, міжнародних законів про те, як, ну, щоб це не було військовими злочинами. Ми не збиралися і не збираємося атакувати цивільні об'єкти. Ми маємо атакувати тільки військові об'єкти або навіть промислові об'єкти, які виробляють зброю. І це не є ні байдуже, де вони знаходяться. Якщо з цих місць атакують нашу країну, це не тимчасово окупована територія, на території будь-якої іншої країни, навіть в Антарктиді, це не має значення. Ми маємо право ці об'єкти, з яких по нам атакують, ми маємо право їх знищувати. Тому, ну, наші партнери, ну, не хочуть вони, ну, це,
по великому рахунку, вони, коли продають зброю, вони мають право накласти певні обмеження. Це теж, вони теж закон не порушують. І ми, якщо ми пообіцяли, що не будемо порушувати цих угод, ми маємо, на жаль, маємо виконувати їхні... Тут би рішенням було, якби ми використовували ракети власного виробництва. Ну, власного виробництва, звісно, ну тут... тут немає ніяких проблем для того, щоб, ну, тобто, з виробництвом є проблеми, але зробити ракету – це БПЛА, зробити трошечки простіше. Це не така складна технологія. Ракета – це не просто полетіла. Там має бути головка самонаведення, вона має керуватися. Це високотехнологічна зброя, тому просто так, щоб вона полетіла, ну, сенсу нема. Вітер подув, і вона полетіла кудись там в болото. Ще, ну, вона має потрапити точно, щоб ймовірно кругове відхилення, щоб було, ну, ну хоча б метрів 10, не більше. Тоді це є сенс, тоді ця зброя є вже вибірковою і високоточною. Ну і ще метр, там 2 метри, то взагалі. Наша, я думаю, що, ну, давайте так, у нас не зовсім погано з ракетами. Протикорабельні ракети нам вдалося, ми встигли їх вже зробити і провести випробування, і ми бачили, як потопили флагман російського Чорноморського флоту, це дуже-дуже була така для всіх приємна новина. А, до речі, в тому числі наша ракета, це не тільки має бути балістична, чи, ну, про крилати, я думаю, поки що мова, ну, хоча може і крилати. А от ракета для зенітно-ракетних комплексів ми теж маємо виробляти, бо, ну, багато, ну, нам не можуть постійно постачати ці ракети, у нас має бути певний запас, з якого ми маємо, який ми маємо використовуватися, і цей запас має поповнюватись. От про це будемо говорити далі, пане Олексію. Ну, ми бачимо, що до нас повернувся Іван Кричевський, військовий глядач порталу Defense Express. Пане Іване, знову вас вітаємо. Ми починали ставити запитання, а ви починали відповідати про те, які проблеми, які прогалини оголила повномасштабна війна. Вам про це розумію. Говорити не дуже хочеться. Тоді давайте про те, як Україна вирішує ці проблеми. Ну, знаєте, як на наші вводні умови, ми насправді ці проблеми вирішили дуже гарно. Ну, тому що, по-перше, ну, з однієї сторони, справді, да, от виглядає проблема, що от ми кратно чомусь збільшили чисельні збройних сил України, ну, сил оборони України загалом, да, але от так, щоб забезпечити мобілізаційний потенціал, власних запасів зброї не вистачило. Але і вітчизняна промисловість це все забезпечити поки що не змогла. Але, ну, давайте ж рахуємо, що, ну, на відміну від Російської Федерації або на відміну від інших країн, які були в подібних ситуаціях, наша держава, наша там територія, наша оборонна промисловість постійно завдавалася, піддавалася ударам. Ну, от іноді виходить, росіяни могли бити по деяким нашим, ну, таким так стратегічним об'єктам, навіть з крупнокаліберної артилерії. Складно в цих умовах висувати якісь дуже складні умови, що там поралися. Якщо так уважніше подивитися деякі, ну, дані з відкритих джерел про те, наскільки цікава техніка на основі радянських зразків модернізованих, або наскільки цікаві, називаємо так, їх відновлені, розконсервовані, відремонтовані танки з'являлися у наших захисників, то якраз, от, знаєте, показує таку цікаву, ну, річ, яку можна висловити доволі просто, щоб не розкривати лишнього. От про росіян говорили, що, мовляв, в них там начебто перевага, що в них є танки, навіть якщо вони старі, повернуті в стрій, вони їздять і стріляють. Ну, взагалі-то Укроборонпром, ну, при всіх своїх там об'єктивно проблемах і негараздах, налагодити історію з рубрики ремонтувати техніку, щоб вона їздила і стріляла, знищувала російських окупантів, це вдавалось. Навіть переробляти для цього вдавалося деякі, ну, скажімо так, залишки цього російського трофейного ленд-лізу, ну, який не можна було відремонтувати за прямим призначенням, але можна було використати, ну, для чогось іншого. Ну, то, як ілюстрація, були в наших десантників машини на базі шасі БМП-1, а башти від трофейних БМД-2. Ну, насправді цікава річ була. Навіть якщо говорити про літаки ті самі. Ну, от якщо ми дуже уважно подивимося на фото, на яких, наприклад, літає бригада бригадників, то ми там побачимо, що там одразу 4 генерації. Ну, ті, що були до повномасштабного і 3. Вже під час повномасштабної війни. Ну, без оборонної промисловості такі речі провести не варто, не можна було б. Власне, чому, наприклад, дуже багато світових концернів зараз з нами хочуть працювати? Тому що, з однієї сторони, виходить, ми не змогли забезпечити зброєю, ну, в таких обсягах, як треба наше військо, тому союзники нам навіть стрілецьку зброю
постачали. Але з іншої сторони, наші інженери, наш військово-промисловий комплекс вирішував задачі такої великої складності, в якої у світових лідерів досвіду вирішувати не було. Тому якби справді є якісь там моменти, які треба вирішувати адміністративно. Ну тобто, там чому, наприклад, довелось міняти очільника Укроборонпрому, переструктуровувати саму компанію під іншою назвою. Чому от треба особисто там втручання міністра стратегічної там промисловості, які там вже в гарну формулу, що ми там з президентом, там командою працювали з західними партнерами. Адміністративні речі треба, але ну з іншої сторони, ну це стандартна річ. Ми в умовах повномасштабної війни, як на свою мову, справляємося навіть дуже добре. І про це теж якби завжди варто пам'ятати. Можливо, ми навіть працюємо більш ефективніше, аніж навіть російські ВПК. Дякуємо. З нами тим часом до ефіру приєднується Ростислав Смірнов. Пане Ростиславе, вітаємо вас. Ростислав Смірнов, екс-радник міністра внутрішніх справ, політичний експерт. Пане Ростиславе, говоримо про те, наскільки ефективно себе український оборонпром продемонстрував під час війни, як швидко, от пан Іван про це розказує, як швидко він відреагував на потреби, виклики нові, зумів швидко переформатуватися в чомусь, зібратися і вистрелити буквально. Ви так само дайте цьому свою оцінку. І водночас другим запитанням буде, які напрями варто розвивати в цій галузі і, можливо, над якими типами озброєння України працювати ефективніше. Я думаю, пан Ростислав зараз скаже над усіма напрямками, утім, які мають бути найбільш пріоритетні, так? Дивіться, насправді, я думаю, що тут не зовсім буде доречно мені коментувати саме з точки зору там військової, тому що, звичайно, є багато процесів, які є засекреченими, які є не в публічному просторі. Якщо ми говоримо те, що є в публічному просторі, то я можу сказати, в принципі, що давайте так, щоб ми не зводились до критики, можна було набагато краще. Саме тому був звільнений голова Укроборонпрому, саме через те, що ті обіцянки, які були дані тим керівництвом, вони не були виконані. Стосовно нашої зброї, стосовно тих сюрпризів, які мали чекати ворога, ви пам'ятаєте, багато про що говорили, але так і не змогли представити. Саме, якщо ми говоримо про дрони, тут та сама ситуація, тому що це не є надзвичайно складний продукт, який можна там було би виробляти насправді в достатньо великих масштабах. І вибачте, так як кошмарять наші міста по ночам, можна було би кошмарити також і ворога. Але навіть поставлено на сьогодні, ми бачимо, в принципі, що дрони – це все ж таки більше приватна історія. Історія різних там волонтерських організацій. Просто ми досі бачимо, що сотні відбуваються збори на мавіки для наших військових і так далі. Тому в цьому контексті, звичайно, знову ж таки, те, що я бачу, можна було би набагато краще з цим справитися. Я рахую, що після півтора року війни можна було вже налагодити достатньо багато процесів стосовно, я вже не кажу там зараз про якісь ракети, тому що знову ж таки там вони потребують набагато більше часу і не завжди є можливості і ресурси для такого, тому що це завжди дуже велике погодження не тільки всередині країни, а й в міжнародному аспекті. Тому, але от, наприклад, якщо ми говоримо про безпілотники, я переконаний, що ми могли давним-давно забезпечувати армію і на рівні тих бюджетів, які є в розпорядженні таких корпорацій, ми могли би зробити набагато більше. Знову ж таки, я би не хотів, щоб це було, як сприймалося як критика, а як такий певний холодний душ і надія на те, що зміна керівництва і, можливо, зміна певних векторів і ті обіцянки, які були дані новим керівництвом, саме про те, що якраз там були декілька векторів, які хочуть взяти. Це і ремонт техніки, це і збільшення поставок, як безпілотників, так і броньованої техніки, тому що у нас досі виготовляється, якщо не помиляюсь, там, по-моєму, один чи два БМП в місяць. Тому, знову ж таки, я переконаний, що це можна покращити. І ці слова саме виключно з точки зору того, що ми точно можемо більше, і в нас є надзвичайно великий потенціал і ресурс. Але також я можу сказати, що за рахунок того, що, можливо, десь відставало, я би так сказав, державне виробництво, дуже сильно вперед пішло приватне виробництво, а поінколи таке державно-приватне співтовариство, яке ми бачимо постане на сьогодні. Я переконаний, що за цим
дуже багато буде майбутніх компаній, юнікорнів, які будуть коштувати в майбутньому понад мільярд доларів, тому що українці, в чому є відмінність ВПК українського від іншого світу, саме в тому, що дуже багато і безпілотників, і дронів камікадзе, і багато чого іншого, вони саме мають бойовий досвід і випробування в живих реаліях, і мають, називаємо це так, успішні кейси їх використання. Тому увага всього світу, увага всього такого військового виробництва, комплексу всього світу буде прикута до України і до українських компаній, які себе показали. От, наприклад, це, можливо, не зовсім гарний приклад, тому що це все ж таки турецька компанія Bayraktar. Bayraktar, повірте, дуже мало хто знав до війни в Україні. Тим не менше, зараз це достатньо серйозний бренд, який уже потребує масштабних розвитку і відкриває виробництво, знаєте, підписали там наступне в Україні. І саме це показує якраз те, що увага всього світу, увага всього ВПК там світового прикута до подій в Україні і як та чи інша техніка буде себе показувати в реальних бойових діях. Тому я думаю, це дасть достатньо великий поштовх для розвитку такого приватного державного співтовариства і до майбутньому, до достатньо великої частини ВВП Україні, саме такого мілітарітеку і розвитку його. Пане Іване, дійсно, от певно ви погодитеся, що певна кількість зброї, зокрема, яку нам давали союзники, вона показала в Україні, навіть перевищила свою ефективність. Можемо говорити, зокрема, і про протиракетну систему «Петріот», яка збивала ті ракети кінжали, та кінжали, так, якими так вихвалялися окупанти, мовляв, да, мовляв, збити її нереально, особливо «Петріотом». От, знову ж таки, беручи до уваги ту зброю, яка показала надефективність навіть під час війни в Україні, які, знову ж таки, от висновки можуть зробити українські зброярі, зосередитися на певній галузі, адже, от, наприклад, ми тепер точно розуміємо, в яких секторах нам потрібен найбільший там розвиток. Це протиповітряна, наприклад, оборона, боєприпаси, ракети дальньої дії. От, знову ж таки, які висновки найголовніші, спираючись на той досвід, який ми отримали, мають зробити наші зброярі, обираючи сектор розвитку, вектор розвитку? Ну, тут мало просто сказати в таких загальних речах, що це ж найбільш перспективні ділянки, це організація власних зенітних ракет, організація виробництва власних дронів різних типів, ну ще й взагалі артилерійських систем, ну тому що давайте ще зауважимо, що окрім зенітно-ракетних комплексів, ну то поле бою в Україні уславило ну майже всі самохідні артустановки, ну не тільки ж німецькі панцергаубіці 2000, не тільки французькі Цезар, але й навіть польський Крабс. Показав тут дуже гарно і навіть краще, ніж очікували польські виробники. Тут так вічно існувати. Говорили, нам, виходить, треба в першу чергу працювати над власним виробництвом електроніки, над власною хімією, тому що, ну, все-таки, західні зенітні ракети, вони кращі за радянські ракети, зокрема, тому що там вища енергетика польоту, а значить краще паливо, ну, взагалі-то працювати над, ну, ким так, над спеціальними металами, які потрібні для військового виробництва. Тому що, якщо брати за ситуацію в світі загалом, в якій доводиться нам працювати, знаєте, мізки є всюди, розуміння про те, що там треба щось виробляти самостійно, теж є всюди. Просто проблема в тому, що виробництво зброї, воно опирається дуже велику кількість дефіцитних матеріалів. Розпорядниками, на жаль, якому віті, є Китай. І щоб не було залежати від волі ще однієї диктатури, ну, яка там прямо чи посередковано підтримує Росію, треба стимулювати власні такі ще більш технологічні сегменти, аніж там, наприклад, зенітно-ракетні якісь там комплекси, артилерійські установки і виробництво бронетехніки. От така історія. Виходить, що нашим зброярям зараз в першу чергу треба йти шукати навіть не те, що там якісь ринкові пропозиції, можливо, талановиту молодь у навчальних закладах, яка забезпечить там це по матеріалам, по хімічним речовинам, зокрема для вибухової там частини або ракетного палива. Ну таких от, знаєте, перспективну молодь треба йти шукати, щоб вона вже робила ті всі ресурси, які потім треба будуть нам для кратного збільшення виробництва високотехнологічної зброї в Україні. Будемо сподіватися, що
зроблять свої висновки представники цієї талановитої молоді, і після вже війни свій потенціал розкриють ще більше. Іван Киричевський, військовий оглядач порталу Defense Express, долучався до нашого ефіру. Дякуємо. А давайте про ще один приклад такої співпраці в оборонній галузі, прям такий конкретний. От німецький оборонний концерн Rheinmetall, він відкриє в Україні завод з виробництва бронетехніки протягом наступних 12 тижнів, а це доволі швидко. Про це в інтерв'ю CNN розповів голова правління компанії. Що планується? Ну, зазначимо, що це найбільший німецький виробник озброєння. Він, окрім того, що вироблятиме бронетехніку, допомагатиме виробляти бронетехніку, він ще обіцяє, що українців навчать обслуговувати танки та інші бронемашини, вироблені на цьому заводі. Завод буде розташований в західній частині України, буде захищений від російської агресії і вироблятиме орієнтовно 400 танків на рік. Пане Олексію, отака от співпраця, конкретно на такому от прикладі, наскільки вона може бути ефективною? 400 танків на рік. Цього достатньо для чого? І взагалі от подібні проекти, наскільки вони перспективні? У чому зацікавленість партнерів будувати це на території України? Ми трошечки просто з вами на початку програми порозмовляли якраз про те, що ми з Німеччиною плануємо виробляти важку броньовану техніку. Це, якщо це буде саме танки, ну це дуже буде непогано. Швидше за все танки, бо казаки з протанами виробляємо самостійно, у нас це виходить. Я думаю, що ми можемо продавати їх у Німеччину, в тому числі вони там їм сподобаються. Ну, які ну тут багато було слів, дуже важливо сказано і про паливо, яке потрібно для ракет, для того, щоб вони швидше літали. Ну, звісно, метал для того, щоб він ще паливо більше енергії виділяє, коли згорає, то, звісно, це має бути вища температура, це має бути метал, який не, ну, витримує таку температуру. Там багато, тобто це багато комплексне питання. Єдине, що, ну, як людина вже не молода, я не на компліменти, я знаю, що мені... Тільки планувала. Ні, просто, ну, коли тобі, там, скажімо, 50++, то ти молодим себе вважати, це молодий орел, там є в нас окремо. Справа в тому, що молоді люди мають займатися певними дослідами і робити певні відкриття. Всі відкриття в науці зробили молоді люди в віці до 30 років приблизно. Тобто люди вже не молодого віку, вони краще можуть щось організувати. Але людина, молода людина, яка напрацювала і набралась фаху, і вона стала вже не молодою людиною, то ще брати списувати. Я знаю дуже багато вчених. Нашому там, ну, в Києві проспект науки, да, ми всі знаємо, там декілька інститутів, там сидять такі зубри, так, вони так чудово розуміються на певних питаннях. І от це, ви знаєте, мене трошечки дратує, що давайте замість людини, яка не купила собі диплом, там не скільки треба, от знаєте, скільки треба часу, щоб стати фахівцем. У нас чомусь от почались от якісь такі дуже три тижні, і ви айтішник, там три курси, і ви там ледні пілоти в 16. Для того, щоб стати молодим фахівцем, перша ступень, треба навчатися пораховано з середнім рівнем IQ, інтелекту, 10 тисяч годин. 10 тисяч годин. Це 5 років. І тоді ти можеш вважати себе фахівцем в якоїсь галузі. Раніше це звалось молодий спеціаліст. Після цього ти починаєш рухатись далі, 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 і ти набуваєшся досвіду. Тому мені здається, що якраз робити ракети, робити такі серйозні речі, організовувати виробництво мають люди з досвідом. І, звісно, в команді мають бути молоді люди, які будуть, ну, це називається науковий семінар, щоб там були суперечки. Ми не сперечаємося, пане Олексію. Звісно, професіоналізм. Просто ці заклики, давайте, от це дуже, ви знаєте, це не дрібниця, я просто це бачу, і це інколи дає два слова про це. Не можна, якщо це не є перепустка в серйозні речі, якщо ти просто молодий. Mm-hmm. Давайте якось цього ще раз. 10 тисяч годин, а не 10 годин. 10 тисяч годин. Тому, от, які проблеми це дає? Зараз дуже добре, що наш військово-промисловий комплекс почав долучати людей, волонтерів, просто людей, які, ну, щось вміють робити руками, щось знають це робити. І вони пропонують техніку, ця техніка презентується, і деякі техніки, яку зробили люди без виробництва, ну, власноруч, як опитні зразки, вони потім йдуть в виробництво, і вони стають в нагоді. Так от, знаєте, от виникла проблема.
приходять люди, які десь прочитали в книжці, як щось треба робити, 10 годин чи 15, і вважає себе ківцем, і привозять таку, пробачте, фігню, що людей просто не вистачає часу на це, на все реагувати. Привозять, ну, я, для мене було дрон, який літає як орел і може сідати на високовольтні провода. Ну, все. Тобто, пане Олексію, да, ми розуміємо, звісно, що мають займатися люди, професіонали. Тому, і в мене, до речі, я не хочу, щоб використовувати як рекламу, але я можу з вашою допомогою звернути інший канал. В мене хлопці, які воюють, які інженери, які там навіть працювали в дуже серйозних, на дуже серйозних посадах, в танкових заводах, в інших, там навіть керували їми. Вони зробили декілька приладів, і ці прилади, от коли будуть зразки, я навіть можу, от, якщо запросити до програми, покажу, це, ну, це невеличкий, але це... Я, повірте, я сам інженер, я офігел, як це зроблено. І воно їздить, воно стріляє, воно робить все, що треба, керується там, як, ну, такої, от, дрони у нас літають, дрони плавають, це все дрон, який їздить. Цікаво. Дякую, пане Олексію. Пане Ростиславе, теж хотілося почути вашу думку щодо того, як Україна може зацікавити зброярів з інших країн, тобто так будувати певні заводи з виробництва військової техніки на території України, як можуть інші країни використати досвід українських зброярів? Дивіться, перш за все, те, про що я сказав, було створено такий певний кластер в Military Tech, де об'єднання було, там був і на підписанні цього, там, не знаю, правильно називалось, меморандуми, що був і міністр цифрової трансформації, і міністр оборони та багато інших людей. Насправді в нас це вже достатньо великий прошарок компаній, які мають успішні кейси, які мають там певні потужності вироблення. Подивіться, скільки в нас є там дронів, скільки всього, і насправді це все приватне виробництво. Або переобладнання певне, або виготовлення по великому рахунку з нуля, там є різні дрони, камікадзе і так далі. Тому я можу сказати, знову ж таки, наступне, те, про що я вже, в принципі, говорив, що увага до мілітарі-теку буде надзвичайно висока, а це є надзвичайно, по-перше, така ніша, в якій є достатньо великі фінанси, і це може забезпечити нам також в майбутньому, дивіться, рано чи пізно війна завершиться, і ми все одно повернемось до вас, з вами, до питань економіки, відбудови країни, збільшення ВВП і так далі. Я вважаю, що саме цей Military Tech може стати надзвичайно великою частиною нашого ВВП. Це перше. А друге, це певний момент не тільки про фінанси, а і про вплив в цьому світі. Тому що ви бачите, як зараз навіть відбувається, наприклад, коли є якесь гарне озброєння, його не можна просто, навіть якщо його має Польща, наприклад, вона не може його просто передати або продати Україні, тому що вона має погодити це з виробником, там є свої моменти. І це також певні засоби впливу і засоби, там, не знаю, торгів, певних двосторонніх перемовин і так далі. Тому я переконаний, що в цьому плані, звичайно, Україна буде... Насправді це, скажімо, не від хорошого життя, від того, що в нас війна і багато чого було випробовано саме тут. Я переконаний, що в цьому контексті це дасть певний поштовх для виготовлення і до співробітництва. Як от тих байрактарів, про які я вже згадав, так і інших комплексів, які будуть, які зараз вже говорять про будівництво, але які ще і будуть з'являтися, особливо після завершення активних бойових дій. І, наприклад, одним із таких напрямків є, це наша велика біль і проблема, але тим не менше це стане новим певним кластером для поштовху нових ідей і технологій. Це, наприклад, розмінування. Тому що в нас понад... Невеличкий технічний збій. Ми повернемося до пана Ростислава Смірнова. А тим часом, пане Олексію, власне, да, от заговорив пан Ростислав про розмінування. Надзвичайно важлива тема. Те, з чим ми зараз зіштовхуємося на територіях, які ми деокупуємо, і те, з чим ми глобально зіштовхнемося на сході і на півдні, оскільки ви особисто в нашому ефірі сказали, що на один погонний метр припадає 8 ворожих мін, і це багато і дуже багато. Власне, як тут ми можемо в цій галузі, в цьому напрямі розвиватися? Ну, по-перше, з приводу того, що наскільки вони, московіти, шкодять нашому довкіллю, вже було приблизно пораховано, що в середньому це виходить 102 мільйона доларів чи євро на день. Тобто це десь 4 мільярда гривень на день вони не роблять шкоду нашому довкіллю. Це нам буде
Важко навіть порахувати, скільки нам треба буде, щоб це потім поновити, те, що вони накоїли. З приводу розмінування, ви знаєте, я думаю, що, як це не сумно казати, але після того, як ми переможемо в цій війні, залишиться дуже багато вибухівки ну, на наших землях. І я думаю, що це будуть роки, якщо не десятиріччя, поки ми приберемо весь цей бруд, все, що заміновано, все, що не розірвалося. Це ми досі з часів Другої світової війни пам'ятаємо випадки, коли знаходять вибухівку. А тут заміновано вщерть. Вся країна замінована. Це дуже, дуже небезпечно для цивільного населення. З приводу розмінування, ну ці саме касетні боєприпаси, вони в тому числі, крім того, що вони там розкидаються, вбухають, там багато є видів цих касетних боєприпасів, але вони в тому числі можуть використовуватись для дистанційного мінування і для дистанційного розмінування шляхом вибуху і детонації, і щоб вибухали ті міни, які там знаходяться на той площі, куди ці касетні боєприпаси вилучили. Ну і ще дуже там цікава річ, чим вони можуть використовуватись, як агітаційні снаряди, розкидаючи листівки, бажано з картинками, бо як мені я здивувався, коли побратими, ну ми в атаку. А ви таке бачили на власні очі? Кого? Як розкидають такі агітаційні матеріали через касетні боєприпаси? Ми над цим працюємо. Але це є. Це один із функцій, один із функціоналів цих касетних боєприпасів. Тобто є така можливість. Тобто це не взагалі теоретично, це можна робити. І це особливо картинки, бо ми там ну були полонені у нас і в АТО, там потрапляло може невеликій кількості. Але всі вони вміли розмовляти, вміли читати, щонайменше. А тут хлопці розповідають, що вони дехто не вміє читати, тому краще листівки. Це нашим от, ті, хто цим займається, права краще, якщо робити листівки, краще. З картинками, як дітям. З картинками, як дітям. Ну, дійсно, не всі вміють читати. Ну, це цікаво, армія, про такий да. функціонал я. Ми з цього боку не розглядали питання щодо виробництва касетних боєприпасів. Дякуємо. Пане Ростиславе. Давайте підсумовувати, будь ласка, наскільки Україна взагалі, ну, можемо побачити Україну після війни як вже експортера озброєння, якщо наша держава і наш ВПК зроблять правильні висновки з цього повномасштабного вторгнення країни-агресора? Дивіться, це однозначно буде. Це процес, якого не зупинити, якщо цю роль не візьме частково на себе держава, то ми бачимо вже те, про що я казав, що про приватний сектор, який бачить розвиток в цьому напрямку, який вже створює свій кластер, ділиться своїми напрацюваннями і так далі, і будуть мати достатньо успішний кейс, який можна працювати. І це не тільки в плані озброєння може бути, це в плані технологій, це в плані покращення тих чи інших господи, там і по управлінню танками, і багато чого іншого. І це також певні навчання. Тому що, повірте, українські військові, як зараз, наприклад, проходять навчання на тих чи інших зразках за кордоном, так українські військові стануть дуже затребуваними за кордоном в плані різних навчань, тому що це люди з бойовим досвідом, які воювали на цих зразках озброєння не просто на полігонах, не просто на учбових якихось навчаннях, а в конкретному бою. І дякуємо, пане Ростиславе. Ростислав Смірнов, екс-радник, міністр внутрішніх справ, політичний експерт, долучався до нашого ефіру. Що ж, говорили про виробництво на території України озброєння, зокрема боєприпасів. Лише за минулий місяць їх було вироблено так, як за увесь минулий рік. Тобто, бачимо, у цій царині точно є перспективи, зокрема і щодо експорту і перспективи, і прогрес цих боєприпасів, так, до інших країн. Дякуємо, що були з нами. Олексію, дякуємо, що завітало до нас. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Був з нами, дякую. Говорили про перспективи українського зброярства. А ми давайте про те, що викликало шалене виття на болотах в Росії, про візит пана президента Володимира Зеленського до Туреччини і про звільнення командирів Азову, власне, і те, яку реакцію це спричинило у ворога. Американська сторона не брала участі в переговорах щодо передачі Україні 5 командирів оборони Маріуполя і не знає мотивів президента Туреччини Реджепа
Таїпа Ердогана щодо рішення їх відпустити. Про це на брифінгу повідомив радник із національної безпеки американського президента Джейк Саліван. Нагадаємо, під час візиту президента Зеленського до Стамбулу Україні були передані 5 командирів оборони Маріуполя, які після звільнення з російського полону перебували в Туреччині під особистими гарантіями президента Ердогана. Тарас Загородній, політтехнолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо. Так, доброго дня. Пане Тарасе, ну давайте з реакції почнемо на момент цього ефіру від Міністерства закордонних справ Росії. Жодної реакції взагалі не було, хоча це їхня цара, напевно, реагувати на такі рішення, зокрема, з боку Туреччини. Була реакція лише спікера воєнного злочинця Путіна Пескова, який сказав, мовляв, ну ми все розуміємо, це такий тиск Північно-Атлантичного альянсу на Туреччину. Тобто це злобне НАТО винно знову. Як ви розцінюєте цей крок Ердогана? Чим він був мотивований для початку? Ну і про реакцію з боку Кремля теж хотілося б почути, наскільки вона відповідає ось тому ефекту, який спричинило повернення командирів Азов. Ну, так а що вони можуть сказати? Вони в чергове, їх чергове послали, тут по-іншому не можна сказати, тому що в дійсності, ну, теоретично, можливо, була обіцянка Ердогана російській владі, але Ердоган, як президент Туреччини, переслідує в першу чергу інтереси Туреччини і показує, хто тут господар. І я не виключаю, що там причин було декілька. Так, можливо, щось відбулося в Сирії, де, ну, говорять, що росіяни обстріляли прихильні до Туреччини війська. Можливо, інші моменти, які впливали. І не виключено, що Ердоган бачить слабкість Путіна, особливо після рейду Пригожина, підвищує ставки і показує, що він буде диктувати Росії власні умови. Так? Це, можливо, пов'язано в тому числі було з зерновим коридором, де Туреччина показує, що, в принципі, Росія і не потрібна в цьому зерновому коридорі. Там багато причин може бути. Ну, я не вірю в казки про НАТО, про те, що НАТО так особливо тиснуло. Я думаю, що це було 25-те питання для НАТО. Їх би ще цікавило, щоб Туреччина зняла своє ембарго фактично на, точніше, заборону на вступ Швеції до НАТО. Це головне було причиною таких перемовин між НАТО та Туреччиною. А так, ну, Туреччина показує, що Росія слабша, і, знаєте, там же ж така політика. А що нам буде, якщо ми далі будемо продовжувати, можливо, вам допомагати, а можливо і не допомагати. Давайте більше ресурсу, і Ердоган достатньо вдало торгується. Пане Тарасе, якщо оцінювати це з точки зору Росії і злісного злочинця Путіна, то наскільки отаке рішення Ердогана, воно послаблює його і без того хитку позицію серед світових лідерів? І взагалі, що лишається Росії в такому випадку? Ну, вони це називають зрадою, ще як завгодно можуть це називати, але, ну, це удар, ще який удар? Звичайно, що і сам приїзд Зеленського, удар в тому числі, там же ж була ж заява про НАТО. Ну, хитрувата заява, але все ж таки Туреччина підтримала Україну в НАТО, що теж не дуже сподобалось Кремлю. Тобто особистісна дипломатія пана Зеленського працює, достатньо ефективно працює. От ми зараз, до речі, бачимо, як активно підписуються меморандуми на підтримку вступу України в НАТО. Вже 22 меморандуми є. Ну, це таке, знаєте, це фактично створення такого тиску, в тому числі на Вашингтон. Вашингтон взагалі може опинитися в НАТО в цікавій ситуації, коли він опиниться в меншості з такою країною, наприклад, як Угорщина. І це дуже правильно, це дуже правильні кроки. Якщо не хочуть, то треба дотискати, тому що і українці мають всі і моральні права на вступ до НАТО, і це питання нашої безпеки.
Стосовно того, що статус, чи похитнувся статус Путіна, звичайно, що похитнувся. Це є наслідком, в тому числі, розхитування його внутрішнього статусу, що він не всередині, вже не може бути ніяким арбітром. Ну і, звичайно, на зовнішній арені. Який ти арбітр, якщо... І хто тебе слухати буде взагалі, якщо тебе всередині країни не слухають? А це й має наслідки і назовні. А Ердоган, яка, знаєте, як людина, яка дуже відчуває владу, він дуже такий інстинктивний, інстинктивна людина, він показує, що треба вимагати більше, поки Росія слабка, вимагати, і Путін буде готовий для повернення до якогось статусу, віддавати ще більше ресурсів в обмін на це, і в першу чергу це стосується Туреччини. Пане Тарасе, ну не можу вас не запитати, на ваш погляд, яким чином звільнення оборонців Маріуполя може відбитися на майбутніх обмінах, зокрема військовополонених, яких тримають в застінках Росії, і наскільки, знову ж таки, вчинок Ердогана, чи не послабить він його позиції як переговірника, адже, ну, насправді, доволі дієвим він у цьому був. Я думаю, що не послабить, ніяк не послабить. Він все рівно залишається, от такою точкою перемовин. Проблема в тому, що у росіян виходу немає. Тобто вони будуть змушені ковтати все, що він робить. І все рівно Ердоган – це єдина, що пристойна людина, ну, яка взагалі спілкується з Путіним. Так, він себе поводить достатньо нахабно з ними. Ну, ви, до речі, побачили, як він не тільки, ну, умовно кажучи, плюнув в них, коли звільнив азовців, а він ще сказав Путіну, що чекає його в серпні. Ну, тобто, знаєте, ще й каже, тобто, будемо говорити про зерновий коридор, хоча Росія знову ж таки каже, мовляв, цю угоду тепер точно вже підписувати не будемо, ви там не виконали наші певні вимоги. Ну, а Ердоган каже, так, приїжджайте, давайте в серпні, будемо говорити про зернову угоду, ви, мовляв, ну, тобто, крапку не ставте за раніше часу. Тобто не Ердоган їде до Путіна, так, а він ще говорить, ти приїжджай до мене, як, знаєте, губернатор свій, ти приїжджай до мене, будемо говорити. Звичайно, що з питання зернової угоди теж у росіян нічого вже не виходить, тому що фактично ще з осені минулого року фактично Росію виключили з зернової угоди. Пам'ятаєте, достатньо нахабна була заява і українського МЗС, і українського міністерства інфраструктури, де вони сказали, що поставили до відомо Росію про те, що зернова угода і так буде діяти. Це означає в перекладі з дипломатичною, що хочете, не хочете, як Путін полюбляє, нравиться, не нравиться, терпі, моя красавиця, да? Якщо перефразувати на його бік. Тобто Туреччина фактично взяла на під охорону це зерновий коридор, а це країна НАТО, і все узбережжя Одеської області фактично, можна вважати, вже вступило в НАТО, тому що воно знаходиться під охороною Туреччини. І нічого не помінялося. Туреччина чітко і ясно показує, що вона і далі буде домінувати в Чорному морі і буде все рівно свій флот забезпечувати безпеку цього зернового коридору. І це дуже добре. Тому від позиції Путіна, знаєте, вони опинилися в цікавій ситуації. Вони розуміють, що там їх ігнорують зернової угоди. Але не можуть це показати. Тому що якщо вони вийдуть з зернової угоди, тоді і так всім буде зрозуміло, що, в принципі, їхня думка і так ігнорується. Якщо вони вийдуть, а вона продовжить функціонувати, і українське збіжжя буде морем продовжувати постачатися в країни, які потребують його, так це дійсно абсолютно доведе, що тут можна обійтися і без Росії. Пане Тарасе, хотілося б ще повернутися до реакції, зокрема, російських пропагандистів. Пам'ятаємо, що після того, як оборонці Маріуполя були взяті у полон, ледь не просто будували показову залу таку, я пам'ятаю, з клітками, для того, щоб проводити якесь там показове судилище в окупованому місті. Після того їх віддали за обміном, аргументуючи це тим, мовляв, ну нічого, вони хоча б не
не будуть брати участь у бойових діях, а ми повернемо своїх хлопців. Так намагалися пояснити це пропагандисти до слова. А з оборонців Маріуполя повернули в Туреччину ще й у день, коли в Росії була оголошена часткова мобілізація. Це взагалі було дуже цікаво. От, ну а тепер навіть цей аргумент, мовляв, ну вони хоча б не будуть воювати, він теж зруйнований, адже оборонці Маріуполя напряму заявили, що будуть виконувати і надалі свій обов'язок. Тобто, яке тепер буде пояснення на федеральних телеканалах, і чи спостерігали ви за цим? Будь ласка. Ну, спостерігав, звичайно, там крик стояв, що нацистів, як вони говорять, віддали. Ви правильно згадали цю деталь, що їх віддали саме в день початку мобілізації, тоді ще крик стояв. А тепер вони показують, що ну Росія ніяка не держава, і навіть Туреччина вже не хоче ніяк брати до уваги. Тобто, ну Туреччина все ж таки не перша ліга, але це навіть така друга, достатньо така середня ліга, яка показує, що в принципі що хоче, то й буде робити, і Росія буде змушена це терпіти і буде змушена слідувати цій політиці. Не просто Сполучених Штатів Америки чи Китаю, а вже фактично Туреччині. І тому це ще раз, зайвий раз показує, що статус Росії сильно знизився. І це відчувають навіть такі затяті патріоти, а у них ще там купа ще додаткових ударів, коли Путін то оголошує Пригожина заколотником, потім вони начебто відбуваються в нього, потім виходить інформація, що все ж таки приймало його в Кремлі 29 числа. Ну, знаєте, навіть російській пропаганді вже важко щось пояснювати, тому що пропаганда не може так працювати, протилежні речі говорити. А тепер навіть затяті патріоти, так звані, вони вже підозрюють, що Путін все програє. І тільки удає, що начебто щось відбувається. Це дуже добре. І ми повинні, звичайно, і це дуже добре, і під ударами української армії це буде збільшуватись хитання Путіна в першу чергу. Я не виключаю другого рейду Пригожина, особливо після звільнення Бахмута, а він, судячи з зведень на фронті, так воно є. Ми бачимо, що активність українських спецслужб нарощується. От прикре самогубство стало з командиром цього ракетоносця, який бив по Вінниці, який там бігав в Краснодарі, раптом самовбився людина. 7 куль було, один в живіт, один скільки там куль було в живіт, а скільки було в спину. Спецслужби наші в таких випадках тільки посміхаються. Пан Малюк, наш голова СБУ, в таких випадках говорить, що ми нічого не підтверджувати, не спростовуємо. Але так воно і буде і надалі. Ми обіцяємо вам тільки смерті, це правильно, тому що вони, російські військові, повинні розуміти. Всі ці артилерісти, всі ці пілоти, керівники, ну, командири, в тому числі ракетоносців, повинні розуміти, що рано чи пізно до них дістануться. Не буде ніяких судів, це тільки в стилі Масаду. Буде отримана така виробнича травма на виробництві несумісна з життям. Пане Тарасе, те, що відбулося в Анкарі, вже назвали турецьким гамбітом Ердогана. І насправді ляпас, ну, відчутний, так аж задзвеніло у вухах на весь світ. Після всього цього і після того, які домовленості підписали оборонні відомства Туреччини і України, як, я маю на увазі про виробництво байрактарів спільне, про багато чого насправді, як стосунки Росії та Туреччини видозміняться, чи вони видозміняться в подальшому? Бо схоже на те, що Ердогану просто цей шантаж вічний Путіна, він йому набрид і та й по всьому. Ну, знаєте, в політиці немає емоцій. У Ердогана точно немає ніяких емоцій. Я думаю, що у нього відчуття стосовно Росії, як у патологоанатома, знаєте, перед розстріленим трупа, ніяких. Там він просто виконує свою роботу президента Туреччини. Він викачує ресурс, він нарощує свою потугу, він витискає подальше за Кавказ Росію, так? Витискає з Чорного моря, витискає, до цього вже витиснув з Лівії, з Сирії, так? Має види на
тюркські республіки, в тому числі Російської Федерації. Тому Ердоган, в принципі, дивиться на це, ну, мабуть, таки, ну і що ви мені зробите? Ну, нічого не зробите. Значить, будете далі йти, продавати там задешево нафту, газ, тільки через те, що я з вами спілкуюся. З вами спілкуюся, тому що от через Ердогана, скоріш за все, будуть відбуватися перемовини про таку почесну капітуляцію Російської Федерації. Туреччина єдиний залишається таким хабом, через які російські еліти ще мають якийсь вихід на зовнішній світ. І тому Путін там може бути теж там злим, але там же ж питання в елітах, які все ж таки бачать слабкість Путіна. І я думаю, що вони розуміють все, що відбувається. І ну не думаю, що вони що зроблять. Що вони Ердогану зроблять? Ердоган збив, пам'ятаєте, літак російський в Сирії. І що тоді було Росії? Коли Росія ще була в фаворі, ще була, ще армія у них була, нічого вони не зробили. А тепер, оскільки Росія значно слабкіша, то вони будуть тільки нарощувати свій темп, тільки будуть додатковий ресурс викачувати з Росії, а Росія нічого цьому протиставити не зможе. Пан Тарасе, ви згадали еліти російські, що вони навряд чи щось зроблять Ердогану, але вони ж можуть зробити щось Путіну, і вони, напевно, після такого кроку Ердогана, вони для себе теж якісь висновки зробили? Ну, це додатковий висновок, звичайно, що вони розуміють, що, ну, дивіться, Путін же на чому тримався? На чому тримався Путін при владі? Що він може бути таким консильєрі, тобто представником російських еліт на зовнішній арені. Тобто людина, яка може представляти їх інтереси, просувати інтереси, в тому числі на Заході, ну і багато чого іншого. Якщо навіть вже і ти всередині країни не можеш бути арбітром, я вже мовчу про зовнішній світ, то питання в тому, навіщо і далі зберігати владу Путіна, виникає все більше і більше, особливо після рейду Пригожина. Я впевнений, що щось подібне до рейду Пригожина станеться ще раз. В Росії про таке не забувається, тим більше не так багато сил, виявляється, потрібно, щоб змінити владу в Кремлі. Не обов'язково це буде якийсь організований наступ, ну, але війна башт Кремля в дійсності іде, і, в принципі, рейд Пригожина – це теж ознак війни башт Кремля. Залишається чекати, бо, насправді, в надзвичайно цікавий час живемо, в надзвичайно непростий. Тарас Загородній, політехнолог, був з нами, говорили про реакцію Москви на те, що сталося в Анкарі, на те, що оборонці Маріуполя Раджеп Тайіп Ердоган відпустив додому, а вони пообіцяли повернутися на фронт. Так. Ну, а останні дві години з вами була Катерина Деркач, Олексій Гомон. Дякуємо вам за довіру. Щасти!